Зовсім нещодавно ми опублікували першу серію нашого документального серіалу про міста. Це був Харків. Сильне та незламне місто і історії людей, які сьогодні відроджують його. Наша команда дуже дякує вам за зворотній зв'язок, особисто мені, як ведучому приємно було дізнатися, що фільм був корисним, потрібним і цікавим саме харків'янам. Дякуємо за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки. Коли ви не забуваєте робити це, ви дуже сильно нас підтримуєте. Наступним містом стала Полтава. І сьогодні ми розкажемо вам про нього, і я сподіваюся, що вам сподобається, і ви так само, як і ми, зрозумієте ритм цього міста, що живе під час війни. Полтава та Кременчук потрапили під ворожий обстріл. Росія ракетами вдарила по інфраструктурі та житловим будинкам. В деяких районах Полтави та передмістя пролунали вибухи. Про обстріли населених пунктів на Полтавщині офіційно повідомляли 11 разів. А тим часом Полтавщина готується прийняти сотні родин зі сходу України. Протягом попередніх місяців регіон вже прийняв близько 200 тисяч переселенців. Від 24 лютого 22-го року російська армія обстріляла територію Полтавщини 52 рази. Загалом було випущено 101 ракету та 11 дронів. Через це зруйновано 10 об'єктів інфраструктури та ще 266 пошкоджені. Відновити змогли 139 об'єктів. Новиною, що сколихнула усю країну, став ракетний обстріл торгівельного центру «Амстор» у Кременчуці. У цьому ж місті згодом виникла найважча ситуація з питанням теплопостачання. Полтавщина стала фортецею. Було створено кілька ліній ешелованої оборони, зведено десятки кілометрів траншей та протитанкових ровів. Будували бліндажі, капоніри, опорні пункти, повідомляє Суспільне. Умовно, через 1,5-2 місяці, якби і місто включилось від початку війни. І в нас не було часу дивитися на тих, хто поїхав. Ну тут краще, ніж в Рашці, ну люди в шоці. І я зрозуміла, що моя буде сила залишитись в Полтаві і робити ті справи, які мені доручить Бог. Можливо, це могли б бути і не сітки, але це були б люди. Вони також переселенці, як і я, їм вже теж хочеться домашньої якоїсь їжі. Ми ще в нас не бахкали так. Це була якась інша реальність. Полтава до війни – це велика батьківська хата, де ти зранку можеш вийти і пройтись босоніж по росі. Полтава для багатьох – це місто сили, куди хочеться повертатися та поїсти маминого борщу з пампушками. І незалежно від того, чи є в тебе тут родина, чи нема, ти завжди відчуваєш себе як вдома. Ти завжди відчуваєш себе так, ніби ти повернувся з далекої подорожі і тебе дуже-дуже чекали в гості. Полтава – це місто знайомих. Куди б ти не пішов, в яку кав'ярню, по якій би вулиці ти не вирішив прогулятися, ти завжди зустрінеш знайомих, близьких, друзів. Полтава завжди була містом, яке приймає всіх. І коли приймає, дарує любов. Якою я пам'ятаю Полтаву до війни? Затишною, спокійною, коли ми з друзями ходили на захід сонця, на кришу різних домівок, на поверхівки і малювали. Що ще для мене, якби, мої пам'яті про Полтаву – це церква, яка дуже сильно тримала мене в цьому місті, незалежно від інших негативних факторів. Звичайно, хотілося б кращого, але оця атмосфера, атмосфера спокою і водночас просто затишок, тепло, вона якось зберігала тебе і просто з цієї думки ти не мог не вернутися назад в це місто. Відчуття і атмосфера такого тепла, вона завжди залишиться в серці. Я люблю Полтаву. Полтава стала для мене містом, яке говорить, а не показує. Це місто, яке більше про людей, а не про зовнішній вигляд. Недаремно в ньому кафешок, напевно, більше, ніж пам'ятників культури. Тут я знайшов багато друзів,
багато тих, які готові були завжди почути, підтримати. Полтава з часом привела мене до такої думки. Яким би місто не було затишним і гарним, воно ніколи для тебе не заговорить, якщо поруч немає близьких тобі людей. Ми у Полтаві. Місті, що стало одним із перших зелених коридорів для тих, хто у пошуках безпеки вимушений був покинути свої домівки. Вже у перший день війни сюди прибуло 1 400 000 людей, які були розселені і залишилися тут на ніч. Волонтерські організації приймали і годували тих, хто цього потребував. Полтавщина – економічно та промислово потужний регіон України. Осередком промисловості тут є Кременчук – місто, що неодноразово піддавалося обстрілам рашистів. Полтава стала точкою тимчасової безпеки та відносного спокою. Маленьке місто прийняло потужний виклик і справилося із ним. Тож сьогодні ми поспілкуємося з тими, хто залишився тут, прийняв цей виклик і дізнаємось, як ви там, Полтава. Був капець якийсь стрес і непонятка, тому що в мене маленька дитина, дружина тільки народила, буквально місяць, і ми прокидаємось, над нами літають куча самольотів, вертольотів, взагалі боїнги такі сумасшедші, і в нас просто паніка. Ми не знаємо, що робити, включаємо телевізор, новини і все. І там ми бачимо, що на нас напали. Це був жесть просто. Я не знаю, як це описати словами. Це було лячно, тому що ти не знаєш, що тобі робити. В тебе відповідальність, дружина, дитина. Це капець. Ти готувався якось до цього часу? Тому що є люди, які прям... Ні-ні-ні, ти що? Ну, я не вірив до кінця, що це може произойти. Це взагалі, це жах, просто жах. Що ви робили? Ну, перше, що ми помолились, ми християнська родина, ми помолились і довірились Богу. Ми залишились вдома, з сусідьми почали будувати блокпости по району і далі допомагати військовим. І на другий чи на третій день наша сім'я виїхала, тому що почали поряд з нами приземлятись безпілотники, от падати. І батько вирішив сім'ю вивезти за границю, і сам потім повернувся до мене. І ми десь 3-4 місяці були самі. Ага. Допомагали, волонтерили. Ось так. І намагались працювати. Той тиждень ми з дівчатами з церкви домовилися зранку прокидатися і разом молитися. Десь в півсьомої ранку у нас була спільна молитва. Якось так сталося, що в той ранок я прокинулася раніше, десь без 10:06. Я вже побачила новини і побачила, що сталося. Якась така всередині, ну, страх був дійсно. Ми зустрілися з дівчатами, дівчата ще були не в курсі, вони зразу прийшли на молитву. Я їм розказую, дівчата, почалася війна, вони зразу подумали, що мені щось приснилось, ну, типу, якось так. От. Ми помолилися якось так коротенько, тому що всі були, якась така була, не знаю, ну, всі не могли зрозуміти, що відбувається. Навіть свої, я думаю, що вони навіть не розуміли, та я сама не розуміла свої відчуття. От. І після того, як у нас закінчилась молитва наша спільна, у мене всередині був все одно якась паніка, якась тривога. Я почала молитися. І я молилася дуже довго, і десь хвилин 50, і в кінці молитви мені прийшло від Бога: згадай оцю ситуацію про Ілію. Тих, хто з нами, їх більше, ніж тих, хто з ними, коли Бог відкрив очі і побачили. І я просто почала молитися: Бог, відкрий мені очі, я хочу побачити, що тих, хто з нами, їх більше. І в якийсь момент, я просто так от прям повторювала, і в якийсь момент мені прийшли слова від Бога, які стали для мене дуже великою підтримкою. Я тоді ще думала іншою мовою, і я просто почала, ці слова звучали таким чином: Господь царствує. І я почала це просто проголошувати, і я так в цьому так стверджувалася, в якийсь момент я відчула таку радість, я відчула перемогу справді. Це все тривало перші кілька годин. Так, оце десь близько 8-ї години. І тоді я
отримала для себе підтвердження, що все буде добре, і якусь таку силу щось робити далі. От це, значить, перші години, скажімо так, для мене. От. Як Полтава, якщо ми візьмемо місто в цілому, ніхто з нас не готувався, ніхто з нас не знав нічого, просто там хтось щось прочитав, хтось щось додумав. Чи була якась підготовка, чи говорили люди про це, в які настрої були? Люди взагалі говорили. Мені не було раніше страшно, аж поки тато десь 15 лютого мені не подзвонив і не сказав, що ти будеш робити, коли в місто заїжджатимуть танки. І я тоді вперше про це задумалась. Люди говорили про це, але насправді от серед моїх знайомих дуже мало хтось сприймав це всерйоз. І дуже мало тих, хто справді готувався, у кого була ця тривожна залізка. Тобто, ну я думаю, що справді готовим, ну, не був ніхто, ну мені так здається. Що я, що моя сім'я мала такий стресовий фактор, знаєш, ну як і всі, певно. Типу, ніхто не міг зрозуміти, що відбувається, у нас Полтава в аеропорт прилетіло. Ну, перший день? Да. Ну, як від початку самого. Типу, це нічна бомбіжка. І всі почали, типу, суетитися, хтось уїжджав, заправки, ця вся історія, де нікуди не можна було зайти, навіть купити нічого, магазини там. Нічого було не зрозуміло повністю. І, певно, перший тиждень це був коматоз такий, і так як я маю двох дітей, і, типу, друга дитина народилась місяць до війни, знаєш, то, типу, ми думали або переїжджати. Ну, і була можливість переїхати багато де є знайомі і так далі. Тим більше перші місяці зараз вже не можна нікуди переїхати, бо всюди українці. Типу. Да. Але тоді можна було реально. Ти маєш на увазі приїхати, приїхати в іншу країну, типу, да, ну, до того часу, поки тут закінчиться. От, і ми почали якби думати про це багато. Але вирішили разом з жінкою, що не будемо їхати, тому що ну, тут можна допомогти більше, знаєш, ніж там все одно. Якась була така мотивація. Я з Донецької області, з міста Краматорська. У 2014 року у нас почалася війна, і вдома ще якось було ну, так скрутненько, не було води, не було, коли війна почалася. І у мене син, ми зробили йому дві операції. І він був лежачий. І з ним треба було працювати, масажі робити, а так дорого було. Я сама закінчила курси масажиста і почала вдома йому робити це все. Ну, а війна ж продовжується. І він, мама, може ти куди-то поїдеш? І ми нікуди не виїхали. Ну, коли війна прийшла знову 22-го року, уже страшніше стало. Тоді не було світла, не було води, та десь там щось бахкали, то нам ще не доходило, що це дуже страшне, щось сунеться. Ну, а 22-й рік, я 24-го, коли син прийшов і каже, мама, почалася війна. І війна почалася не така війна, що за три дні і це все закінчиться. Війна і надовго, мабуть, буде. А я якраз на плиті щось готувала, і я каструлю пустила на себе, я дуже обпеклася, попала в травматологію. Це вже під час війни? Під час війни. Якраз 24-го числа він прийшов, мені сказав, ну, що сидіти вдома якось і страшнувато, бо стіни ходять, там бахнуло. А в мене внук, вони жили окремо, він знімав квартиру, там у нас поліція, СБУ рядом, і в їхній дім попало, його згоріло. Документи згоріли, догоріли, все. І коли син прийшов, говорить, мама, залишатись вам тут уже в місті нічого. І все, коли я так подумала, що да, тяжко буде, сина в мене вже нема другого, я похоронила, він помер. І треба щось далі думати за своє життя, життя продовжується. Ну, я зібрала, в мене всього було один час на зібрання, зібрала всі свої речі, в рюкзачок, бо більше сказали з собою не брати, людей дуже багато. Із Краматорська кожного дня виїздило по 4 тисячі чоловік. Нас у вагоні їхало 14 чоловік, в купе в одному було. Я приїхала до Полтави, ну я не до Полтави їхала, я їхала до Хмельницька в цьому потязі, ми сіли з внуком вдвох їхати, і коли мені, я вже проїхала Харківську область до границі, до Харківської, проїхали границю Донецької, їхали до Харківської області. Мені зателефонувала подруга, яка живе в Полтаві. Вони також переселенці, але вони з 14-го року тут. І ти мені обіцяла приїхати колись ще до війни. Це все. Я говорю, а я зараз уже в поїзді. Я можу я буду дуже рада, я тебе зустріну, все.
Ну, тільки на 3 дні я з нею договорилась так. Ну, добре, внук, бабушка, та чого ми бете? Ми ж вже зібралися. Ну, зібралися і вийшли у Полтаві. Нас зустріли, я живу тут на квартирі. Вона поїхала в Германію, а мені залишила квартиру, собака, кіт. Я була така приголомшена, тому швидко почала складати валізу і будити свою молодшу доньку. Я живу з 15-літньою тоді донькою. І таким чином я зразу ж повідомила свого начальника, бо він живе в Полтаві, що я буду службовою машиною вирушати в дорогу. Він каже: так, я тебе розумію, збирайся, але через півгодини буквально він перезвонив і сказав: Олю, я знаю тебе, я знаю, який важкий шлях, зараз уже затори на дорогах, і я прошу тебе, давай ти, поки в Полтаві все тихо, ти зостанешся, ти побудеш, ти побачиш як. Тому я почала займатися своїми буденними справами. Я поїхала на автозаправку, заправила службовий автомобіль, бо мені сказали, має бути повний бак, про всяк випадок. А яка була ситуація в той момент на заправках? На заправках була дуже великі черги, але ми помолилися з донькою і ми встрянули в якусь першочергову чергу, через 3 машини нас заправили. От, потім я поїхала на нову пошту, забрала документацію і товари, які мені по роботі. Тобто я робила буденні справи, мені зателефонували з дитячої поліклініки, що ви з дитиною на прийом. Я сказала: так, я, звичайно, буду, здоров'я дитини. Це прямо в цей день? В цей же день ми були записані до ортопеда. І я робила буденні справи, але при цьому молилася. Ми позвонили моїм дітям в Київ. Там живе доросла заміжня донька з зятем. І вони, я дізналась, як там. Вони сиділи в бомбосховищі, вони молилися також. І це було, перша була думка, що робити, як мені, тому що багато людей виїжджало, я дивилася новини, і я думала, що робити мені, і як мені бути в цій ситуації, тому що, У вас був всередині якийсь хаос, чи був спокій? Не було хаоса, були питання, але був відносний спокій, тому що, я віруюча людина, я вірю, що Бог контролює все. І він точно знає, що почалося в Україні, і він точно знає, як все буде проходити. Тому я вдячна, що на цей період я вже наскільки довіряла Богу, що могла покластися на нього в цій ситуації. Я не вірила. 22-го мені сказали, що почали переживати, я не вірила в це. І 24-го я з соцмереж дізналася з Харкова людей, що їх почали обстрілювати. І я годину не могла повірити, перевіряти. І потім пішла вже до чоловіка, бо я з малими дітьми спала, прийшла до нього. І в цей момент врубилась сирена, якраз у нас під вікнами дуже голосно. Я говорю, почалась війна. І він такий: як, що? Типа, чи речі збирати, чи ще щось? І він зразу пішов до магазину, пішов скуплятися, приніс одні пакети, другі, там вся налічка, яка в нас була, він все виніс. Карточки вже не приймали, там о 8 ранки вже не було. Тобто перший день війни у вас не працювали карточки? Не працювали, ні. Цікаво. І ми, вся налічка. І я дивлюсь, що він уже багато несе. Я говорю, навіщо нам так багато? І його фраза така була: ми не знаємо, кого ще ми будемо годувати. І я така: підожди, давай ми про свою сім'ю подумаємо, давай ми подумаємо про нас. А він такий: ми не знаємо, кого ми будемо годувати. Ну і так сталося, що ми через нас почали благословляти нашу церкву, спонсори, все остальне. Ми дійсно багато людей почали кормити, таким стали джерелом, яким передавати людям. Взагалі були різні погляди на те, чи буде війна, чи, можливо, не буде. І ми не знали, буде це повноцінне вторгнення тоді, але ми десь за 2 тижні до початку ми зібралися нашою такою командою. Ми зробили такий невеличкий хаб, де ми там заготовили крупи, паливо, все, що нам було необхідно, і на нашому складі. І ми думали, якщо нічого не буде, просто допоможемо людям. Але якщо щось буде відбуватися, то нам потрібно щось робити заздалегідь. І так цікаво, що 23-го, так? Напередодні вже. Да, 23-го. Я зателефонував пізно ввечері своїм друзям до Німеччини, до Португалії. Я кажу: скоріш за все, у нас буде війна, тому нам потрібна буде ваша допомога. Нам потрібно буде людей вивозити, можливо, матеріальна якась підтримка. І вони так подивились на мене і кажуть: не видумуй. Яка війна, скоріш за все, нічого не буде. За ці 8 років нічого не відбувалося такого. І ми до другої ночі спілкувалися. Тому я вимкнув свій телефон, щоб ніхто зранку мене там не заважав. І десь о 7:30 я прокинувся, поглянув телефон, в мене
червоний, просто пропущені дзвінки, смски. Я відкрив новини і побачив, що почались ракетні обстріли. Тому, мабуть, як для кожної людини в Україні, я взагалі не міг зрозуміти, що відбувається. Я встав, думаю, куди біжать, що робить. Написав церковну групу, заспокоїв людей. І ми почали так потрошку рухатися задля того, щоб давати можливість людям виїжджати. З першого дня вже? Буквально з першого дня. Угу. В нас не було на той час ніякого такого великого транспорту, автобусів. І деяка частина людей там виїхали прямо в перший день. Хтось вже почав виїжджати до кінця тижня, на початку наступного тижня. І через тиждень одні наші друзі з Польщі говорять, ми можемо надати вам гуманітарну допомогу, але вам треба знайти автобус, вам треба знайти якісь можливості. І я зателефонував до одного служителя, який в той час, вона, це сестра, вона була на Західній Україні. І я кажу, слухай, не знаєш, де можна автобус знайти? Нам просто треба привезти гуманітарну допомогу. І вона каже, представляєш, буквально ось мені зателефонували і кажуть, ми можемо купити один автобус. І це чудо було. Ми шукали автобус просто, щоб забрати гуманітарну допомогу. І ми почали одразу шукати автобус уже в Польщі, щоб придбати. Таким чином ми побачили, що ну, в цей час війни нам не треба кудись одразу ну, якби побігти, десь якимось чином сховатися. Ми повинні почати щось практично робити, щоб допомагати людям. Ну от ви одні з небагатьох, з ким спілкувалися, хто був трішки підготовлений. Тому що в кого не запитаєш, ніхто не вірив, ну, що буде війна, і тим більше не готувався до цього. Чому так було в Полтаві? Через те, що люди відчували все одно певну якусь безпеку? Була якась певність, що тут буде все добре? Чи як ви думаєте? Ну, за 8 років була неодноразова така погроза, що буде вторгнення, буде така повномасштабна війна. Але це все не відбувалося. Тим паче наше керівництво, да, держави, там, президенти, всі інші говорили, все добре, не панікуйте. І церкви думали таким же самим чином. Люди підходили, задавали питання. Але ну, краще мати план Б, аніж не мати ніякого плану. І ми потрошку підготувалися, у нас було там майже 200 літрів дизельного палива, також ми бензин заготували. У нас були якісь запаси. Якщо нічого не буде, ми це просто використаємо. Але якщо дійсно знадобиться якась допомога, дуже добре, коли ми щось маємо. І мені також здається, це залежить від характеру пастора. Якщо ми говоримо про церковну, да, групу людей, то все залежить від пастора. Я завжди хочу дивитися трошки далі, аніж сьогодні. На крок попереду. Ну, наприклад, як ми бачимо навіть зараз, люди буржуйки почали покупати лише в грудні. Але ж їх можна було придбати ще там на початку цієї осені. Да? Або, наприклад, там хтось генератори. Зараз ми бачимо цей шквал. Достає генераторів, вже в Польщі вибрали, в Німеччині. Ми трошечки раніше готувалися до цих всіх речей. І навіть сьогодні ми вже не думаємо про зиму, ми вже думаємо про весну. Як можна допомогти людям, коли закінчиться зима, закінчаться кошти у людей, вже будуть на мінімумі продукти і все інше. Що ми можемо робити, щоб допомагати людям вже там навесні наступного року? Дякую, що дивитесь з нами цей епізод. Я впевнений, що не буде зайвим перевірити, чи підписані ви на канал TVR.UA. Якщо ні, робіть це швидше, щоб не пропустити нові відео. І потім десь за пару днів ми думали, що ми можемо допомогти, помімо того, що десь приймати переселенців, допомагати і так далі. І просто один мій друг сказав, іди на вокзал, типу, я годую людей. Просто, типу. Десь у нас був якийсь діалог, і питав, що ми можемо допомогти більше. Тому що ми маємо великий круг знайомих, типу, і каже, іди годуй на вокзал. І ми приїхали сюди, і тут було якраз тоді, Харків дуже сильно бомбило, і тут на вокзалі вся площа була повністю забита людьми. Так само, якщо пам'ятаєш, була картинка в Харкові, типу на вокзалі, коли де не було де місця стати. Да. І те ж саме було тут, тому що це якби станція, яка їде і на цей, і на Київ, і на Західну Україну, все через цю станцію. Тобто, а сам вокзал... Всі через вас загалом? Ну, умовно так. Типу, і кожен день тут було там близько, ну, більше ніж 1500 людей. Ага. Кожен день. І люди ж тут стояли, типу, магазин не у всіх є гроші, тому що всі виїжджали, хтось просто в шльопках був, знаєш, хтось, типу, взагалі, ну, без речей, і ми наскільки могли, наскільки допомагали, і просто почали з звичайних бутербродів, чи просто чаю якогось там і все. Ну, це щось саме банальне, що можна було зробити швидко. А потім до нас почали приєднатися люди, якісь просто волонтери,
навіть правління міста, типу, дзвонило до мене і казало, типу, чим ми можемо допомогти. Я кажу, ви б краще, типу, хоча б не мішали, знаєш. Розкажи детальніше про це трішки. Ну, типу, просто наше місто, воно є досить цікаве в плані верховної влади. Типу, і зазвичай, типу, ну, досить складно співпрацювати з ним, тому що є певні якісь умови, які не завжди підходять, скажімо так. Mm-hmm. І для церков, і в цілому, для волонтерів, для організацій, для благодійних фондів і так далі. Ну, це, думаю, як в будь-якому місті, тому що кожен має свій інтерес завжди. От, і просто якісь звичайні люди почали допомагати нам, ми почали, знову ж таки, з бутербродів, з якоїсь такої історії. А через місяць, через два тижні у нас вже був ресторан, знаєш. Ага. Типу, реально у нас були і там вареники люди приносили готові. Яка жіночка, Оксана її звала, вона приходила просто з каструлі борща 50-літрової. Типу, у нас типу, стояло три столи, отак в прольоті. Ага. Люди просто вокруг нас стояли, це реально як ці часи Ісуса, знаєш, коли типу, хліби, риба, це вся історія. Типу, і ми просто купляли тарілки, ходили тут в магазин недалеко. Борщ, галушки, вареники, бутерброди, там якесь м'ясо. Ну, типу, реально так, і люди були в шоці, тому що спершу люди боялись підходити, тому що думали, що це за гроші. Mm-hmm. Типу, нам приходило сказати, я тобі скину фотографії, там, де просто я посеред людей ходив і кричав, все безкоштовно, будь ласка, ідіть і їжте, типу, знаєш. Люди просто не вірили в те, тому що звідки вони приїхали, наприклад, з Харкова, я знаю, багато наших друзів вивозили, евакували на початку війни, і наш фонд потім це також робив. І, ну, там, ціни за умовні ціни, да, за квиток, ніхто не казав цього голос, ніде це не в інтернетах не було і так далі. Але там ціни, щоб виїхати з Харкова під час бомбіжки, були там іноді вище $1000. Mm-hmm. Тож ти сідаєш в машину, типу, тебе довозять сюди, принаймні, то ти можеш платити $1000. І люди думали, що завжди всюди все за гроші. І навіть тут був випадок, коли людина поставила просто свій бус, типу спринтер, і каже: я типу, евакуюю людей на Західну Україну. Мова така, типу, евакуація пише. І люди до нього підходять, типу, скільки коштує? Каже, ну, типу, там 10 тисяч гривень. Просто, типу, що, ну, типу, гуманітарна допомога, знаєш. І такого було також дуже багато. І тут приходило багато, ну, і церков різних приходило, допомагало, і просто люди, якісь волонтери. Ну, був дуже цікавий час, тому що реально це була дуже така сильна відповідь на запитання, на запрос, знаєш, людей. Тому що ніхто не мав нічого в той момент, і ніхто не розумів, що робити і як робити. І помимо того, що ми годували, ми допомагали людям, десь мали якісь сюди знайомих, допомагали, куди їхати, як доїхати, можливо, не тільки тут. У нас були автобуси, які вивозили на Західну Україну дуже довгий час людей. Тому умовно ми координували майже все, що тут відбувалося. Ну, звичайно, спільно з вокзалом, типу, не то, що типу, вони нічого не робили, знаєш, типу, да, а ми тут такі. Я хотів якраз цей момент запитати. Ви просто прийшли на вокзал і сказали, ми будемо вас годувати, чи це були якісь домовленості? Ні, ну, спершу це було так. Типу, я прийшов на вокзал, і тут директор вокзалу Людмила, типу, вона така, типу, що ти тут робиш взагалі, знаєш? Ну, така жіночка, сильного характеру. Тобі жіночка, директор вокзалу вже по ній ясно все, знаєш, зразу. Типа, і вона починає на мене наїжджати, я кажу, та я просто хочу годувати, типу, нічого такого, нічого не претендую, ніяка там не партія, не громадська організація, все за історію. Вона каже, ну іди отам вставай, типу, в угол собі. Просто, знаєш, почала. Це всередині вокзалу. Так, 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 так. Ага. Типа, і вона почала, типу, щось наїжджати, я кажу, та що ви? Знаєш, все нормально, ми просто хочемо годувати, ми ніким не представлялися тоді, ні від церкви, ні від фонду, просто хочемо годувати людей, типу, допомагати. І буквально там за тиждень вона вже кожен раз зустрічала мене, там обнімала, типу, запрошувала до себе в кабінет, типу, давай там чайок, кафійок і так далі. Ну, типу, цікаво, тому що я впевнений, що за цей час, ну, уяви собі, типу, що майже вся Східна Україна, ну, типу, Східна, Суми, Харків, частина Донецького регіону, вони в'їхали через цей вокзал. І ця вся координація, залізничну дорогу постійно бомблять, типу, ця вся історія, типу, я думаю, на його голова взривалась точно. Тому навіть до неї була така певна розрядка, коли вона запрошувала нас до себе, типу, ми просто говорили на якісь віддалені теми від того. Типу, це було по-другому. Я не виїхала в нас в церкві. В церкві кожен ранок і кожен вечір зробили молитовні служіння, щоб люди, які залишаються чи щось вирішують, вони могли прийти і вони наповнитися вірою і, ну, прийняти якісь рішення. Тому що до пастора зразу велика черга людей була з питаннями їхати, не їхати. Ага. Що робити в цій ситуації? Вивозити дітей, залишати. От я теж його питала. Він каже, це твої відносини з Богом, і ти маєш сама вирішувати, чи їхати тобі. Ну, в мене є можливості, в мене є родичі в Польщі, але я розуміла, що в Бога для України є план,
Тому на одному із молитовних служінь я чітко зрозуміла, мені прийшло слово, записане в пророка Ісаї, «Сіла ваша сидіть спокійно». І я зрозуміла, що моя буде сила залишитись в Полтаві і робити ті справи, які мені на даний момент доручить Бог. Ви тоді розуміли, чим ви будете займатися весь цей час? Чи просто залишаюся і далі буду дивитися? Ні. Дивіться, першу ніч я вже ночувала не вдома, тому що я живу неподалік від воєнної частини. І люди, які мені близькі, вони мені зателефонували і сказали, Оль, ми за тебе переживаємо, переїжджай ночувати до нас. Це була літня пара з нашої церкви, яка дуже мені допомогла в свій час. Коли в мене були труднощі в сімейні, я жила в їхньому будинку деякий час. Жінці 80, чоловіку 86. Їхні діти в Польщі, їхні внуки в інших країнах, вони самі. І вони теж відчували себе досить незрозуміло, незахищено. І вони були дуже раді, коли я з донькою переїхала до них. Це буквально 3 квартали звідси, але... Що ви разом будете в той момент? Що ми разом. Ми разом молилися, ми разом сиділи кожну повітряну тривогу. Вони старенькі вже, їм було важко з підвал спускатися, але ми сиділи і ми їх підтримували, вони нас підтримували. І таким чином ми прожили разом як одна сім'я 3 місяці. Але в мене пустувала тут квартира. Я почала дзвонити своїм колегам по роботі. Вони були в Харкові під обстрілом. Я кажу, виїжджайте, мені є де вас прихистити. От, і моя колишня колега сказала, я думаю, що я приїду, але я дуже переживаю за своїх батьків. Це літня пара, які живуть в Дергачах, і там, каже, зовсім погано. І тому я сказала, так, звичайно, привозьте батьків. І вже буквально через добу до мене приїхала літня пара пенсіонерів. І вони поселилися, і я бачила, в якому вони стресі, я бачила, в якому вони... жаху, і тому я намагалася зробити все, щоб вони почували себе захищено. І мені було приємно, що Олексій, він навіть, щоб щось робити, в нього були травми там певні, але він допоміг навіть якоюсь чоловічою роботою мені в квартирі. Він бачив, там щось недороблено, і він з вдячністю навіть мені допомагав. Я їх запросила до нашої церкви, вони декілька разів відвідували. Але через буквально якийсь період вона, жінка Женя, почала боятися, тому що каже, я розумію, ось тут недалеко військова база, я боюся, що сюди поцілять і поцілять до нас. Ага. Я говорю, я вірю, що Бог Полтаву захистить. А на цей період ми церквою отримали таке откровення, що Полтава – це городубіжище. Що тут будуть захищені всі люди, які сюди приїдуть. Що в Полтаву, якби не долетить. В Полтаві буде. Я поділилася з нею цим своїм відчуттям, але вона каже: Оля, я все одно боюсь, я буду шукати собі іншу квартиру. Я говорю, так, звичайно, це ваше право. І коли приїхали в Полтаву їхні свати, теж з-під Харкова, вони зняли собі окрему квартиру на Леваді. От. І таким чином я вирішила, квартира пустує, а ці, бачу, подружня пара. В мене вже є впевненість, що можна переїжджати. А ці літні люди, вони, бачу, не хочуть мене відпускати, тому що їм страшно. І тому я зайшла в прихисток, в цей додаток, написала, що в мене є квартира, по суті, і що я можу прихистити людей. І цього ж вечора мені зателефонувала жінка із Добропілля. Це Донецька область, це була бабуся, яка була в великому розпачі, їй було страшно, і яка недавно поховала сина, поховала чоловіка, і в неї залишилась одна внучка, 14-літня дитина, і вона дуже за неї переживала, і каже, я вже обзвонила всіх, мені дуже хочеться потрапити, бо їдуть мої сусіди, вони їдуть тільки до Полтави. І я питаю, як вас звати? А вона каже, Ольга Володимирівна. Я говорю, мене теж звати Ольга Володимирівна. Вона каже, це знак. І я кажу, добре, тоді приїжджайте. І до мене приїхали ці люди, і вони прожили в мене 4 місяці. Це вже було який місяць? Це вже був квітень, бо ті люди до мене в березні приїхали, на початку березня, і вони на початку квітня виїхали. І оця Ольга Володимирівна і її внучка Кіра приїхала до нас у квітні. От, вони приїхали, було холодно, і я возила їх по всіх гуманітарних допомогах. Ми їх одягнули в теплий одяг, ми там допомагали їм з продуктами. Вона навіть так каже, ви
переймаєтесь нами так, мов би ми ну, рідні люди, а мені тут якраз на роботі дозволили трохи заправитися бензином. Ага. Хоча 3 місяці я не працювала, але дякуючи Богу, мені стабільно платили заробітну платню, і я мала чим підтримати цих людей. Угу. От, звичайно ж, вони. Чим ми можемо бути вам корисні? Я кажу, ну от нас в церкві плетуть сітки, хочемо, поїдемо. І ми поїхали, і вони досить довгий час приїжджали і плели сітки. Потім вони почали приходити до нас на богослужіння, потім на молитовні служіння, потім на кожний івент, який був до нас у нас в церкві. Так. І зараз Ольга Володимирівна прийняла Ісуса Христа. Кіра теж покаялася в своїх молодіжних таких, скажімо так, зустрічах. Да. І зараз Ольга Володимирівна присутня в нашій церкві на онлайн домашніх групах, а Кіра проходить, ну, теж на домашній групі онлайн, але вона ще проходить і в нас програму учнівства. Mm. І бабуся каже, що в Кіри за цей час, поки вона була в Полтаві, дуже змінився характер. І зараз вона бачить великі зміни, тому що коли вони приїхали, це був, не можу сказати, ну, це був балуваний підліток 2 бабусями. Mm-hmm. Ну, скажімо так. Я прийшла до церкви, познайомилася, тут дівчатка готували. Так, вони ще не так, тільки почалася війна, щоб готувати масово. Не було так, щось коротеньке, щось mm-hmm. маленьке, щось якусь кашку, який супчик і все. Такого, щоб випічки в їх не було такого, щоб... Ну, я познайомилася, якраз на кухні вже була Таня із Краматорська. Було добре нам вдвох, вона була моєю правою рукою, вона, я тільки щось задумаю, вона вже бистренько, вона мені все розрахує, розето, все розложить, молодець. Я дуже сумую за нею зараз. І почалася моя кар'єра, можна сказати, у Полтаві. Мене тут гарно прийняли, я нічого не можу сказати, це моя сім'я. Я також вже хочу і дечого навчилась багато у церкві, дечого на свій розум взяла. Ну, хочеться більшого знати, хочеться, я така жінка емоційна, я на місці не сижу, мені хочеться більше і більше десь то. І всі казали мені, чому в тебе є і паспорт заграничний, ти б могла поїхати. Ні-ні, Полтава – це моє місто. Вам вдалося відчути Полтаву як рідне місто? Навіть ще більше, можна сказати. Чому? Люди добріші, щиріші. Церква гарно мене прийняла, пастор мене гарно прийняв, мені допомогу гарну дали. Угу. Зараз я влаштували мене, я декілька ночів тут спала, кімнату дали, постіль. Тут було добре, було дуже все добре. Я не можу ні на кого не обідатись, нічого. Угу. І коли я показала, що я вмію готувати, мене спросили, як розраховувати, от, щоб не наварити багато каші, щоб не залишалося. Я стала розраховувати на чоловіка, там скільки-то треба зварити каші, скільки-то. І потім думаю, ти що ж вони також переселенці, які я, їм вже теж хочеться mm-hmm. домашньої якоїсь їжі. Ну, то блинчики спечу, вони раді, то якийсь вареничок, то якийсь пиріжечок, то печенячко. А потім скрутненько стало з хлібом і почала пекти хліб. Давайте трошки поговоримо, якраз ви трішки вже почали про це. В чому заключалася основна задача вас і вашої команди тут, в церкві, на кухні? Дуже наша команда, можна сказати, що кормила дуже переселенців багато. Тут пройшло через цю церкву тисячі людей. Тисячі. Угу. І всі якось, можна сказати, що були згуртовані, і в усіх була така тема, щоб ніхто не був голодний, угу. щоб усі були наїжені. Да, щоб їжа була добра, смачненька, щоб по-домашньому, щоб дітки не голодні були, щоб це все. Ну, це так, згуртувалися ми всі, і можна сказати, що да, ми спрацювалися. Як це працювало? Сюди тут приїжджали і жили люди, і ви їх кожного дня кормили, чи що відбувалося? Да, яка була технічна, як це було? Перше, поки починалося це все, люди приїздили, якийсь час вони були, може, неділю, може, дві. І вони їхали всі туди на Україну, на Западну Україну, туди вони більше їхали. Хто за кордон, хто це все. Тут не було такого, щоб люди залишались надовго.
Угу. Бувало таке, що місця у церкві не було. Там наверху класи розташовані і стояли, і там, де сітки плетуть дівчатка, там одні кроваті стояли. Людей дуже було багато. Коли сідали за два столи їсти, ми за три рази сідали за стіл, бо не могли всі поміститися люди. Я бувало таке, що я не ходила додому, ночувала тут. Дуже багато роботи, да? Було багато роботи, і вночі волонтери приїздили, навіть людей вивозили з таких точок гарячих, що люди і ночі приїжджали. По 15, по 10, по 12, чи по 20 чоловік приїздили. Mm-hmm. І людям треба було десь розташовуватись, щось поїсти. Що... А цих людей також ж не бросиш, як і в церкві. Ну, треба було кормити і тих накормити людей. Ну, голодний ніхто не був. Полтаву дуже багато почало людей їхати. Або проїжджати повз і зупинятися на ночліг, або приїжджати і тут зупинятися, жити, там хтось досі живе. Ви якось були задіяні в цьому евакуації? Так, я була задіяна. Через мене телефонували мені, я розселювала людей. І вже потім таке було, що я і в інші церкви розселювала людей. І в мене було, наприклад, таке, що 10 годин просто на телефоні. От в мене телефони всі там хвилини, там мікрофон перестав працювати. Короче, люди постійно їхали, дуже багато. І була навіть така ситуація, 2 березня приїхала до нас сім'я, і вони не встигли в комендантську годину, їх забрати. Ми знайшли волонтера, який забрав, і прийшлося їх приймати у нас. Це була там чоловік, жінка, маленька дитина і їхня бабуся. І вони приїхали до нас, і я пам'ятаю, я там сіла, що приготувала, що у нас було. І в них трусились руки. І вони розповідають, а я сижу, я не можу їм повірити. Я говорю, як це? У вас таке, що ви стояли там 3 години, бо вас бомбили, ви виїхали до нас. Вони кажуть, ми не повинні були бути в Полтаві. Каже, ми сідали на потяг до Дніпра, а опинилися в Полтаві. Ну, якісь такі, що... Ну, якісь ти такі кажеш, ситуації. Не могла повірити через те, що в Полтаві це було не так відчутно, що війна? То, що в нас не бахкало так. Це була якась інша реальність. І коли розмовляла з харків'янами, потім для себе таке зрозуміло, що це інша реальність. От ти не можеш це описати. Я питала, як це? І от Полтава дійсно стала таким прихистком для людей. Багато дуже людей прийшло до нас, багато розселили. Ми потім взагалі почали служіння кормити на вокзалі людей, а потім навіть в потяги. Ми давали памперси, воду, вареники. Потім ми дізнавалися, там вже в Польщі друзі наші їх зустрічали, що там кормили в Полтаві, що це ваші вареники. Ну, ми так молоддю згрупувалися кожен день. Там я ще не прокинулась, 9 ранку вони вже намісили в мене вдома муки, хліби, там вже гроші роблять, пишуть. Отак якось почали кормити людей навіть так. По новинах, то в перші дні мільйонами люди приїжджали. І я розумію, що в будинку в себе їх всіх не приймеш. Як у вас це працювало? У нас велика церква, і у нас було місця, ну, наприклад, було 12 ліжок готових, і ми спочатку 12, потім більше, потім ми зрозуміли, каремати ми можемо розстелити, у нас було. Ми почали доставати якісь табірні речі, щоб їх селити, якісь мішки, потім вже кроваті, напевно, в кінці там березня до нас приїхали, ліжка привезли. Ну, в нас в церкві постійно з березня місяця і до серпня жило 60 людей. Ми розселяли, кормили їх, годували і приймали, як могли. У нас велика така територія була, тому дякую. Навіть є танцювальний зал, в якому вони просто так покатом спали. І люди казали, будь ласка, хоч десь, нам все рівно, які там умови, і ще щось, аби не бахкало. І я пам'ятаю, як приїхали люди, вони з Підчутова села там були. І дуже сильно ввімкнулася сирена. І вони так злякались, вони присіли на пол, і ми почали переживати, і ми не знали, як реагувати. Ми почали їх обіймати і молитися за них. І вони з-під обстрілів приїхали. Вони думали, що це зараз і в них тут час попадуть. Тому от таке було. Як ви емоційно справлялися з тим, що ви ж не розумієте, як допомагати тим людям, які були під обстрілами? Не розуію. Наприклад, що я для себе взяла, це... Дух Святий, що мені зараз робити? І напевно, що напротязі всієї війни. Тому що я не знаю, якісь психологічні моменти, щось знаю, щось читаю, щось дізнаюсь, але є якісь речі, які ти не можеш описати. Ну, навірно, оця людяність, яка є, ти знаєш, що обійми, вони в будь-якому випадку будуть корисними. Якось так.
Я розумію, що чим далі йшов час, тим менше ставало роботи в плані розселення, переселенців. Люди вже більш осіли на місцях. Як ви далі діяли? Ми почали думати, які проекти ми можемо задіяти в церкві, що ми можемо робити для біженців, для переселенців. У нас сформувалася нова така, як сказати, організація благодійна «Бути поруч». Ми почали надавати допомогу гуманітарну, видавати продуктові набори. Також ми проводили з ними, це було як свідчення, концертна програма, ми розказували, як церква, майстер-класи для дітей. Угу. Ну, якось намагалися, сказати, устроїти їхній побут. Отак, в такому це саме тим людям, які приїхали з інших. Да. Угу. І також на протязі всього цього ми роздавали гуманітарну допомогу всіх, хто потребує. Потребують вимушено переміщені особи, і також ми розуміли, що багато людей залишилось без роботи. І навіть таке в Полтаві було, що звільняли і казали, що ну було, як сказати, вигідно брати вимушено переміщених особ на роботу, тому що там якісь або налоги не платити. І тому таке було, що полтавцям було набагато ще фінансово скрутніше, ніж переселеним особам. В місті на це люди відреагували? Ну, як? Ну, дякуючи Богу, що воно такий короткий період був. І воно якось потім розкрутилось, робочі місця все почали заводи, тому що нічого ж не працювало. Не заводи, там все зупинилось. І зупинилось від того, що багато Полтава залежить від Харкова, який під обстріли. Там все зупинилось. І в Полтаві також. Потім вже якось все включилося. Як от церкви об'єдналися разом? Чи кожен в своїй сфері допомагає? Яка установочка була? Ця війна, вона змінила навіть погляд багатьох пасторів у цьому місті. Ну, наприклад, ми перестали думати лише за свою локальну церкву. Mm-hmm. І ми почали думати за ту роботу, яку ми можемо робити разом. Я пам'ятаю, як ми зібралися на першу пасторську зустріч, і одне з питань, яке ми задали, кому потрібна яка допомога? Один одному, так. Да. І хтось мав якісь ресурси, і вони сказали, слухайте, нам потрібні продукти, а хтось сказав, нам потрібні матраси. Ми об'єднувалися, і коли їхала там автобус з частиною гуманітарної допомоги, хтось інший казав, заїдьте в Хмельницький, ми там зможемо тонну довантажити. А хтось каже, давайте в Тернопіль. Таким чином ми співпрацювали разом. І приймали чи то гуманітарну допомогу, чи то просто людей. Ми об'єдналися в цей час війни. І наше ком'юніті, наше спілкування, воно стало набагато краще, ніж було до цього. Навіть деякі пастори, які виїхали з Полтави, вони вже неодноразово протягом цього року запрошували мене проповідувати в їх церквах. Їх немає на місці, але ми не будуємо якусь свою церкву. Я, пастор Володимир, це моя церква. Я не думаю, що такий погляд є у Ісуса Христа взагалі на церкву. Ми будуємо церкву Божу. Тому ми можемо служити в тих чи інших церквах і допомагаючи один одному. А це звучить дуже підбадьорююче, коли ви кажете, пастор поїхав там з певних причин, і ви змогли там послужити в тій церкві. Як церкви, чи не було цієї церковної кризи в плані служіння, звичайного, ту собі у церкві, коли хтось виїхав, музиканти, там недільна школа? Взагалі, на самому початку, ми бачили, як люди впадали в крайнощі. Одні люди починали засуджувати тих, хто виїхав. Потім навпаки, ті, хто виїхав, почали засуджувати ті, хто не виїхав. І один якийсь служитель сказав, що християни йдуть за істиною тільки тоді, коли вони з одної крайності переходять в іншу крайність. І, знаєте, так важливо нам не впадати в якісь крайнощі, а зрозуміти, що відбувається з тими чи іншими людьми. Наприклад, на початку війни в нас виїхало майже 50 людей з церкви. А всього? В церкві було десь близько 150 людей, майже 50 людей, третина людей поїхали. І з них велика кількість лідерський состав. І кожен день мені телефонували, казали, пастор, ми вже в Умані. Хтось каже, ми вже їдемо через Кременчук. І я думав, чи хто залишиться взагалі разом зі мною? Як ми будемо далі проводити служіння? І в той же самий час навантаження було настільки велике, вже десь на п'ятий день мені зателефонували і говорять, чи можете ви приймати людей. І ми це приміщення, в якому зараз знаходимося, зробили як центр для переселенців. У нас були такі дні, коли ввечері ми завозили більше 30 людей. Угу. І ми розміщали їх тут. Ночували? Да.
ночували, ми три рази на день їх кормили, ми спочатку зібрали в церкві все, що було там, білизну, подушки, матраси, розкладушки, але потім щось, якусь частинку придбали, і взагалі в нас більше 200 людей пройшло через це приміщення, які отримували продукти, харчування, все, що їм було необхідно. Я скажу, що у нас дуже потужна волонтерська сітка ще з 2014 року. В Полтаві в 2014 році був заснований Полтавський батальйон небайдужих. Це дуже реально потужна волонтерська організація. І ну, дійсно, включилися ми всі дуже швидко, прям отак. От вже там перший день у мене була паніка, другий день я шукала бомбосховища, третій день вже волонтерка пішла. І я знаю, що включилося дуже багато церков. Я пам'ятаю, як вже в третій день оцей же Полтавський батальйон небайдужих попросили церкви, тому що він знаходиться, це Полтавський батальйон небайдужих, знаходиться на соборі, їх як головний пункт собору, той, що біля альтанки. І попросили, стільки багато людей принесли речі, що попросили церкви місцеві полтавські прийняти собі, тому що немає вже куди складати ті речі. Просто, і це були якісь, ну, я пам'ятаю, у мене навіть відео є, от перше, це перше день, коли у нас куча молоді, і ми просто таскаємо ящики. У нас отам от вся кімната була заставлена ящиками з речами, з матрасами, просто різні-різні речі для того, щоб передати кому потрібно, наприклад, школи там для переселенців і так далі. І місто, звичайно, отак от включилося, тому що кожен зрозумів, що щось потрібно робити, щоб, ну, для перемоги. Навіть для того, щоб зайняти голову і руки і просто перестати, ну, там, дивитись новини і переживати. Тобто можна сказати, що місто і церква об'єдналися? Так, да, да, на той момент, так. Да, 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 ну, для мене було, коли я дізналася, що Полтавський батальйон небайдужих попросив місцеві церкви, і типу, це не тільки в нашу церкву там якось по знайомству, а просто всі церкви там по частину якогось вантажу для себе забрали. Ну, для мене це було несподівано і дуже приємно. От реально відбулося оце єднання якось і волонтерських організацій, не церковних, так і церков Полтави. Ми ще поговоримо обов'язково з тобою про те, що зараз, але ти згадала, що в третій день там вже почалися волонтерки, знаєш, ви вже тоді почали сітки плести, в принципі, те, що ми зараз бачимо позаду нас. Розкажи, знаєш, зазвичай всі що? Годувати людей, одяг, розселення. Чому відразу сітки? Як ви так швидко? Розкажу. Спочатку, от в третій день я не тут плела сітки, і я, якщо чесно, я не думала, що я буду засновувати якийсь підрозділ по плетінню, але я знала, що я точно щось буду робити. Ну, хоча б, от я так думала в голові, хоча б плести сітки. Чому сітки? Тому що в 15-му році я вже пробувала плести сітки. Якщо чесно, в мене нічого не вийшло, за мною переплітали. Но я розуміла, що в цьому є велика потреба у військових. Тоді, в третій день, ми зібралися молоддю нашої церкви і розуміли, що щось потрібно робити. І тоді у нас не було багато ідей, і було два варіанти – сітки і їздити на блокпости, військомати, розвозити чаї, їжу, щось таке, щоб людей зігріти. І по факту у нас стало два напрями. Ми їздили на сітки, тобто це було не тут, ми їздили. І окрема команда, вона їздила і, ну, годувала людей, які там біля військомату. Хоча коли приїхали перший раз, другий раз, вони зрозуміли, що і потреби великої немає, тому що, ну, без того людей годували, там борщик, там наш чай з конфетками, це був просто, ну, типу, ні о чому. Там, да, да, там люди просто там ресторан накривали. Тому люди тоді зосередилися на те, щоб їздити на блокпости і годувати на блокпостах. Я прийшла на сітки. Ну, по-перше, я скажу, що там були жахливі сітки, просто це я вже скажу. Це вже тому, що ти профі. Я прийшла туди, і я там була буквально пару днів, і тут мені дівчата кажуть, а давай у нас відкриємо. Типу, навіщо нам їздити кудись, якщо ми можемо робити це у нас? Я така думаю, та ну ви о чому, ребята, ну, типу, ну, ні. Вони, да, давай. І я, в мене є номер тої дівчини, яка координує плетіння з 14-го року. Я знаю, що вони плетуть вже ого-го, тобто вже 9 років, як вони плетуть. І я їй телефоную, кажу, надо таке організувати. Вона каже, я розумію, ви хочете зробити дуже добру справу, хочете зайняти руки, забити голову, щоб не думати, але, каже, мені особисто немає часу, коли цим нянчитися. Каже, я буду чесно, я не хочу з вами нянчитися. Аби була людина, яка буде відповідальна, я розкажу. Я кажу, так, я буду відповідальна. Я приїжджаю туди, вона мені все розказує, все показує, і запускає роботу наш підрозділ.
в перший день у нас просто було мільярд людей, я так кажу. Ну, реально пів нашої церкви, умовно кажучи. Наскільки я розумію, це ми зараз знаходимося в церкві. Да, і ви в церкві почали, прибрали стільчики, почали плести. Да. Ну, в принципі, зазвичай у нас стільчики є прибрані. У нас, по факту, тут був такий великий волонтерський пункт. Було багато людей, які різали тканини, тому що зараз ми вже фарбуємо, у нас такий більш вже професійний підхід. Тоді ми вчилися, всі вчилися і не знали. Я пам'ятаю, як після служіння, а у нас ще тоді кожного ранку була молитва. Спочатку війни, з першого дня, кожного ранку молитва. І після однієї з молитв я підходжу, хто хоче плести сітки, підходить до мене. І стоїть чоловік 40, і я сама. І мені треба всіх навчити, когось поставити, різати, і за всім слідкувати. Це був великий стрес, тому що для мене це також якось в новинку це було. Я сама тільки вчора побачила систему плетіння, вже в свідомому, можна сказати, віці. Вот. І треба було навчити людей. А треба навчити інших. Да, і тим паче одному показали, іншому, третьому, а як різати, а як ще щось. А там футболка, а там світер, все ж по-разному ріжеться. Вот. Це було дуже важко, але якось так включилися. І, десь якось так Бог і мудрості дав, що вийшло організувати. Я бачив, я слідкував за твоїм інстаграмом і бачив, скільки людей сюди приходило, і бачив, що в певний момент не було з чого плести. Як ви шукали в магазинах, ти кажеш, навчилися фарбувати тканини? Того, що не було з чого плести, це відбувається регулярно. Матеріалу справді немає, люди виносили з дому абсолютно все, що було. В якийсь момент я зрозуміла, що винесли абсолютно всі зелені речі з усіх секондів, які є, вплоть до того, що ми почали співробітництво з секондами, і по можливості просто люди там закупали в останній день, просто все, що зелене, закупали. І в якийсь момент я зрозуміла, що потрібно фарбувати. Але проблема в тому, що я в волонтерці була залучена з перших днів дуже сильно, я тут, можна сказати, днів онлайн ночувала, і я сказала, що ми будемо фарбувати, але тільки в тому випадку, якщо це робитиму не я. Звісно, цим почала займатися я, тому що не було з чого плести, а потреба дуже велика. Просто у мене черга була на 2-3 місяці вперед. Мій робочий день тоді починався так, що я рано вранці я вставала, тому що мені треба було забрати з фарбування, закинути в машинку, потім їхала на сітки, сіток поверталася, і ще там у мене години дві було фарбування. По факту, робочий день волонтерський був з 7 ранку і до 12 ночі. Це конкретно, коли я не своїми справами займалася, а конкретно саме волонтеркою. Було досить важко. Але Бог так дуже благословляв, дуже мало мені прийшлося витрати за своїх коштів, тому що сітка основа, фарби – це все кошти. Тканина, матеріали, з якої плести, зазвичай приносили люди. А от сітку основу і фарби приходилося купляти. Перші рази я прям свої кошти клала, коли ще якісь запаси були з того часу, коли я працювала. От. А потім так Бог благословляв, що кошти просто приходили. Я один раз тільки там дала карточку, і я потім бачу, якийсь момент вона стала жити своїм життям. Я ніби ніде її не давала, волонтерську саму карту, а там зарахування. Така, Боже, дякую. Я не знаю, як ти це робиш, але це просто щось неймовірне. Ви спочатку робили зелені, тепер робите білі. Ні, ми робимо не зелені, білі, по сезону. Спочатку був сезон весна. Це темні кольори, грязь. От. Потім весна, такий більш яскравий зелений, потім на літо, такий більш приглушений зелений, потім осінь, осінь ми майже одразу почали плести, ще влітку ми плели осінь, це такий жухлий степ називається, такі тьмяні кольори, а вже коли прям осінь-осінь, то почали плести вже темні сітки, сіро-коричневі, темні хаки, а зараз білі, відповідно, зима. Можемо піти туди подивитися? Звичайно. Як воно все відбувається? Бо я дивлюсь, тут скільки зазвичай тут було людей найбільше? Найбільше? Людей, мабуть, до 30. Це ті, що плели. У нас сітки стояли отут, біля сцени, отак літерою «П», там, де рама стоїть, отам, де рама стоїть, і отут ми ще отак ставили. І так люди плели. На мій погляд, це чорна сітка, така поліетиленова, і просто тканина. Але якщо ти говориш, що це система, то хоча б пару слів поясни, як це працює. Можливо, краще показати було. Просто давай зараз там знизу. Можемо. Пан Андрій, урок плетіння, частина перша. Нам дуже повезло, що зараз зима, це означає, що я не буду навчати по кольорах. Перше, що ми робимо, ми завжди зав'язуємо вузлик.
Можна тут, але якби, наприклад, оця штучка, це кантовка, ця насітка буде 3 і 3 метри. І відповідно, отут вона буде обрізатися. Вузик зазвичай зав'язуємо дуже міцно. Я кажу так, що якщо я прийду і скажу, переплітай, Андрій, ти погано сплів, то ти сам його не маєш зв'язати, ти маєш його розрізати. Ну, жорстко у вас тут, звісно. Так, у нас дуже жорстко. Оця система, що за яку я говорила, що вона в мене випрацювалася, вона звучить наступним чином. Квадрат навскоси. Коли я кажу слово квадрат, мається на увазі квадрат лише з 3 сторін. 1, 2, 3. Ми ніколи отак не заплітаємо. Зараз так. Так, і да. Отак. Угу, супер. І потім навскоси. Є два моменти, два способи, яким можна плести. Перший спосіб – це ми беремо нитку. Оце я називаю ниткою, хоча це стрічка, але це вже так пішло. Беру за краєчок, передаю собі через вузик, беру інший кінець і протягую просто швидко. Тихо. Раз, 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 і так і пішли. Але зараз вже трошки іншим способом плету, покажу. Він набагато швидший. І якщо ти в'їдеш в нього, то будеш просто як ракета плести. Ага. Показую. Пальчик ставиш на вузик таким чином, щоб ти бачив оцей хрестик. Далі загинаєш, щоб побачив свій нігтик. Загнав. Да. Зачепив оцю сітку і просто отак. Да. Так, да. Швидко виходить. Була дівчина, яка таку гілочку одну плела просто 4 години, тому що вона дуже багато думала. Весь цей час, всі ці місяці, що ви плетете, завжди було так легко, як в твоїх словах, чи були виклики? Ну, я не знаю, що для тебе легко. Для мене легко не зараз ніколи. Зараз було легко. Ну, що саме? Сісти і плести, звісно, це легко. Аби я приходила чисто, щоб поплести, мені було б легко. Але я ніколи не приходила чисто, щоб поплести. На мені вся організація. Відповідно, мені треба подумати про матеріали, про фарбу, про там наявність певних кольорів, про людей, про замовлення, щось з військовими поговорити. Тому для мене це ніколи не було легко. Mm-hmm. Ну, в плані, навіть от зараз мені дуже повезло, що от ці дівчата, які зараз приходять, вони вже знають, ну, ми зараз то зиму плетемо, але раніше було важче, тому що різні кольорові сітки, потрібно було підбирати кольори. Ти ж могла це перестати робити? Могла. Ні, не могла. Ні. Чому? Ну, як це так, щоб щось не робити? Ну, типу, можеш для мене... годувати можеш. Я, мені цікаво, чому це через... сітки? Так, чому, через призму чого ти вирішила, що твоє – це сітки? Я просто, в мене немає людей, які займаються ще таким. Ну, дивись, якось так сталося історично, що дівчата сказали, давайте спробуємо у нас. Ми спробували, воно вийшло. А для мене сітки було не тільки навіть просто плетіння. Це було навіть більше, от в перші дні особливо, це більше про роботу з людьми. У мене плели дівчата з Харкова, з Києва, з Маріуполя, з Ізюма, з Краматорська. І оцей час, коли вони плели, і ми могли поспілкуватися, і просто люди, у мене на сітках 3 людини покаялися. І ну, для мене це, мені здається, що це одне просто із найцінніших і найсильніших речей, які взагалі от, можуть бути. Оце саме спілкування з людьми, підтримка, наскільки я можу їм щось дати. Оце так. Да. Я, можливо, це могли б бути і не сітки, але це були б люди. От. А як ти налаштувала роботу з військовими? Тому що я бачу часто фотографії, як ви ну, передали сітки, там фотографії вашої роботи. Я звідки вони про тебе дізнаються і як відбувається цей процес? Це технічний? Називається магія. Я ніколи ніде не казала, що я плету сітки. Приходьте, будь ласка, замовляйте в мене. Ніколи, ні разу. От за весь свій час я ніде не казала, що приходьте або замовляйте в мене. Це сарафанне радіо. Ми спочатку плели на той підрозділ, де мене навчили. Потім хтось десь дізнався, і все, і почалися отак от замовлення. Просто ну хтось там в Інстаграм побачив. Дуже ж багато людей, які воюють, і там через десятих знайомих просто почали замовляти. Напрямки, куди ви відправляєте? Всюди. Реально. Ну, зараз більше це Бахмут і туди. А взагалі відправляли і на Маріуполь, і під Київ. Ну, типу, реально всюди відправляли. Я знаю, що ти казала, що ви перед кожним, чи після, чи перед молитеся за кожну сітку. Да. Що ми скажеш? Молимося, ну, це реально, ми можемо казати, що наші сітки промолені. От реально промолені. Ну,
типу, це було б дивно, ми ж на церкві плетемо. Не дивлячись на те, що багато дівчат плете не церковних, але перед початком плетіння ніхто не починає плести, поки я або хтось там ще з дівчат не виплете хрест і не помолиться. Ну, ми так говоримо умовно, молимося за сітку, але ми розуміємо, що не за сітку ми молимося, а молимося за тих хлопців, яких вона буде оберігати. І ну, це дуже сильно. Ми після того, якби це як початковий ритуал, це молитва за сітку, а такий завершуючий ритуал, це ми ще до кожної сітки ми пишемо бірочку, і ми пишемо там якісь слова побажання, благословення. Є тут ця бірочка? Ні, немає, тому що ми їх, ну, прив'язали, відправили, типу, це можна написати. І у нас ну, немає якогось прикладу. Кожного разу я пишу щось нове. У мене немає такого, що бірочки там прям повторюються, або вони однакові. Я просто молюся, кажу, Бог, що мені сказати цим хлопцям? І дуже багато хлопців, дуже багато класних відгуків щодо цих бірочок, вони їх зберігають, вони їх носять з собою, як оберіг. Ну, типу, для них це важливо, да. І тоді, коли ми робили колись замовлення на розвідувальний загін, ми робили 30 сіток, і ми на кожну сітку робили цю бірочку, і просто хлопці з собою так таскали. Клас, це дуже круто. Виходить, що вони отримують сітку і бачать від вас послання. Да, так і є. Місто включилось дуже швидко. Це через те, що було готове, чи як ти думаєш, чому? Тут, думаю, що декілька факторів, тому що, типу, взагалі ні, 100% ні, тому що колапс, який відбувався тут з магазинами, супермаркетами, заправками і цією інфраструктурою, був колосальний. Ну, типу, нічого не працювало відносно, типу, перші дні. Ну, якби воно працювало, були черги, а потім воно перестало працювати, бо воно просто не вигрібало по темпу. На рахунок всяких, типу, евакуацій, хабів, типу, цього також всього не було. Почалося працювати, я думаю, десь тижні через три від початку війни. Знаєш, типу, у нас сформувався дуже великий штаб, волонтерський рух тут біля Альтанківа було, там, біля церкви. І там люди просто зносили саме з Полтави, зносили все, що могли. Типу їжу, одяг, якісь, я не знаю, там, побутові хімії, всю історію. І там було прям дуже багато всього. Але знову ж таки, це було організовано просто людьми. Типа, не містом. Потім десь через місяць почало включатись місто, надавати якісь там фінанси чи ще якусь історію, типу, якусь просто гуманітарну допомогу для того, щоб допомагати і якось координувати. І потім, коли вже почався великий рух переселенців саме з усіх міст, Сум, з Харкова і так далі, то тоді вже почали розселяти, як і всюди, напевно, по школам. Знаєш, школи, дитсадки і так далі. То десь умовно через 1.5-2 місяці, якби і місто включилось від початку війни в плані такої серйозної роботи вже. А на початку це все було виключно на волонтерах, причому не на якихось там. Ну, наприклад, я почав займатися волонтерством незадовго до війни, типу, не через 5 років перед війною, знаєш, а от під час війни, тому що ну, мій факт це, типу, моя робота це фотограф, і зараз я не знімаю, тому що не можу знімати вже. Типу, просто через внутрішність, скажімо так, світогляд зараз, так я вже не можу, знаєш, сильно жартувати, там бігати, як раніше і так далі, тому що все, що зараз я бачу, і ну, від початку війни до цього моменту, до сьогодні, типу, вона трошки. Ну, переформувало внутрішній світ. Ти зовсім. Говориш зараз про Полтаву і її жителів, чи ти говориш про ситуацію в загальному? Все разом. Типу, ну, про Полтаву і жителів я досить давно тут живу, тому вже нічого нового, типу, знаєш. Тобто для тебе не змінилася Полтава після початку війни? Вона змінилася, типу, кількістю людей. Бо стало більше, ну, навіть, напевно, в кращу сторону, якщо чесно. Тому що стало більше якихось творчих людей, знаєш, ну, з Харкова, наприклад. Зараз там кожна друга машина, вона з Харкова, зараз в Полтаві. І більше люди якісь, ну, інші, просто інша культура зовсім, інший менталітет. Тому що Полтава, вона таке місто не зовсім творче, не зовсім якесь розвинене, таке якесь middle of nowhere, знаєш, типу. Але коли люди почали приїжджати, вони навіть зараз почали відкривати тут свої бізнеси. Типу, якісь кафе прикольні, знаєш, якісь там ресторанчики, якийсь одяг почали продавати і так далі. Тобто люди акліматизувалися, вже заземлились тут. То можна сказати, що в якому розумінні хочеш, так і думай, люди звикли до того, що зараз відбувається? 100%? Типу. Тобто можна сказати, що Полтава адаптувалась до війни? Так, і напевно навіть це було, я не знаю, знову ж таки, воно буде звучати дивно, але в якихось кейсах це краще, чим було до цього, тому що пройшла якась свіжість, знаєш, якийсь новий подих до міста, і реально це, ну це круто. Воно дуже сюрреалістично звучить, але це круто, тому що реально з'явились люди, які, ну, мислять по-другому просто. Вони думають по-другому, їх мова навіть вона інша, навіть не важливо російська, українська, я не за це, я маю, ну от мова жесті, оця вся історія, вона просто інша зовсім. Люди
просто інші, і це круто. Тому що люди навіть по-іншому вдягаються, знаєш. Типу, дуже рідко ти побачиш там людину, яка в яскраво-жовтій куртці, посміхається, типу, і ти 99% впевнений, що ми з Харкова. Ну, типу, чи десь якогось міста, не знаю, з Дніпра, наприклад, ще звідкись. Життя додалося. 100%. Ну, тому що тут нічого не відходило. Так, да, ну реально, так. Да. Типу, під час війни, знаєш. Тому що реально тут завжди було сіро. Ну, сіре місто таке, знаєш. Просто раніше ще було багато заводів, і, в принципі, старше покоління, воно більш таке, знаєш, типу, роботяги. Типу, творчості ніколи тут не було багато. А зараз, ну, це все по-іншому реально. І це реально сюрреалістично, знову ж таки, але це є. І я цьому радуюсь, наскільки це можливо в даний час, тому що багато нових друзів, багато нових знайомств, віруючих, невіруючих ребят, дуже крутих, які, типу, ну, недавно я спілкувався, знову бачив з хлопцем, він бармен з Харкова, звичайний бармен собі там ходив. Ну, типовий бармен, знаєш, борода, татуїровки, здоровенькі такі, все таке. Вони зараз відкрили бургерну, продали все, що там могли в Харкові за безцінь, просто тому що зараз не супер круто продавати нерухомість в Харкові і так далі. І просто відкрили тут в центрі міста бургерну, і зараз, типу, намагаються, ну, типу, налагодити весь процес, і, в принципі, в них виходить. І я реально тішусь там, намагаюся всюди, де можу, зараз знайомих, знаєш, розповісти, що от прикольне місце, досить, що просто підтримати їх. Ну і це сильно. Для мене це сильно, тому що люди, які втратили все, ще можуть щось робити. Типу, тут багато людей, які в Полтаві сидять, умовно, нас не сильно місто бомбило. Типу, і вони, ось що робити, нема роботи туди-сюди. Людина приїхала з Харкова, втратила все, сиділа там місяць в метро і відкрила тут бізнес. То, типу, про що розмова? От коли до вас приїжджали люди, 100%, деяким з ним потрібно було не просто поїсти, а їм, скоріше за все, потрібно було просто, щоб їх обняли і поспілкувалися, да, з ними. Як ви закривали цю задачу? Тому що просто дати їсти – це легше, мабуть, чим підтримати людину, яка в кризі. Я, чесно кажучи, шукаю відповідь на це питання навіть зараз. Ну, от, типу, конструктивне. Тому що, ну, от я вчора, позавчора, я мав поїздки, типу, в Харківській області, в Донецькій області, і там люди, ну, до сих пір живуть. Деякі регіони були недавно деокуповані, деякі регіони не були окуповані, але, ну, там просто, ну, немає сіл, немає домів, нічого нема. І коли ти підходиш до людини і просто, типу, ну, твоя задача її підтримати, знаєш? А ти дивишся людині в очі, а вона пуста, абсолютно, типу, ти дивишся, там нічого нема. Типу, і це питання не, ну, матеріального, а питання більш духовного, емоційного і так далі. Типу, і ти розумієш, ну, мені 27 років, типу, там людина прожила вже там умовно 70, і що я їй можу сказати? Ну, типу, все буде добре. Да, ну, да, а вона, да, тобі каже, ну, типу, молодець. Ну, дякую, що прийшов, типу, знаєш. Було складно реально, тому що ми робили, звісно, люди, типу, ми обіймали людей, люди плакали у нас на плечах, це все було. Але, типу, я зараз шукаю відповідь більш конструктивну і більш діяльну, знаєш. Я не можу дати відповідь на це питання. Але це було, звісно, люди просто дякували. Реально, ми свої речі віддавали. Я під час того, як ми були тут, я віддав 6 своїх павербанків. Зараз би вже не віддав, звісно, бо вже, типу, я жартую, звісно, віддав би. Але на той момент я просто віддавав все, що, от реально все, що в нас було. А з якими думками ти тоді прикидався? От ти йдеш на новий день годування людей на вокзалі. Що ти думаєш? Де би взяти їжу, знаєш, реально. Був дефіцит? Перший час от було складно, тому що ми витрачали виключно свої фінанси. Типу, і знову ж таки, ніхто не знав, чи буде робота. Ну, по моїй сфері діяльності я розумів, що роботи не буде 100%. Ще ребята, які були з нами, десь вони працювали на інших роботах, і, ну, було. А потім просто підключились люди, і потім реально це, ну, теж таке чудо, ми не мали нужди до кінця того часу, як ми тут були. Типу, люди просто або скидували гроші, або приносили готову їжу, причому в таких об'ємах, що у нас іноді залишалось, ми потім почали возити на школи, де прожили переселенці. Тобто там, умовно, одна людина колись привезла 1000 вареників готових. От ти уявляєш, типу, що з ними робити? Ну, типу, це там 4 таких здорових судка, і що, ну, їсти все. Ну, я так розумію, що чим далі, тим менше були об'єми людей, які приїжджали. Так, так. Коли ви закінчили? Я, чесно, навіть забув, тому що ми закінчили це і почали наступне. Типу, ми зразу почали, ну, ми відкрили під час того, як ми годували тут фонд. Типу, тому що було багато знайомих, які могли перечисляти якісь кошти або допомогу, але їм потрібні були офіційні бумажки, знаєш. Типу, вона каже, ти, типу, молодець, ти робиш все хорошо, але нам потрібні документи, тому що, да, ти поставив, да, печатку, це якби, все така історія, так. І я думаю, годувала десь близько півтора місяці, певно, може два. Не більше. Тобто, ну, умовно, типу, до кінця квітня десь, отак. Що потім ви почали робити, ти кажеш? Ми почали їздити просто спочатку в місті, по школам, по
дитсадкам, по якимось хабам, де жили переселенці. А потім у нас почали виростати об'єми, тому що просто реально пішла гуманітарка від багатьох організацій. І так як ми могли це запросити офіційно, ми почали їздити по областям. Ми почали по нашій області спершу їздити, потім почали в Харківську їздити, в Сумську область, в Донецьку область і так далі. Ну і зараз продовжуємо це робити. Зараз трошки об'єми впали, тому що всі великі якісь фонди або ці гуманітарні місії там вони переключились більше на Херсонську і Донецьку область виключно. Ну, а тримаємося, шукаємо. Сама складна штука зараз з дизелем. Їжу ще можна знайти, щоб передати туди, сформувати якісь набори, але дизель зараз трошки коштує. І, наприклад, вчорашня поїздка, вона там обійшлася там 10 тисяч гривень, умовно. І так врахую, кожна, ти десь шукаєш постійно, десь знаходиш, десь дзвониш там Америка, Швеція, куди завгодно. Ти зрозумів, що хочеться або хочеться, або можеться зробити бізнес? Я давно планував це. Я давно це планував, але не було змоги це все зробити. Під час війни з'явилися можливості? Не відкрилися дверцята для цього всього. А потім вернувся батько, повернулася дружина. Ми це все порозмислили, як це зробити. І, в принципі, почали шукати більш вигідне місце для оренди, цінова категорія до 20 тисяч. І ось ми, в принципі, знайшли ось це єдине місце поближче до центра міста, де є все, просто реально все. Витяжка, умови. Витяжка, вода і напруга. Який це був місяць? Це був, коли ми відкрились, це був вересень, правильно? Вересень місяць. Тобто можна сказати, що до війни не було можливостей для того, щоб відкрити бізнес, свою справу, а саме під час війни така можливість з'явилася? Ну, мабуть, так, тому що реально всі місця були зайняті. Тут був бізнес і взагалі по Полтаві було важко знайти оренду. Оренду по нормальній ціні і реально, щоб було місце. Тому що бізнес працював, все квітло і все реально було круто. І таке віконце відкрилося. Понімаю, і з-за війни. Але ж люди в місті залишилися, людей багато. Чому бізнес постраждав? Через що? Всі знають, що із-за ракетних обстрілів по нашій Україні дуже постраждало електропостачання до наших мереж. І в Полтаві вмикалося світло десь на 2-3 години максимум із разнобоєм таким. А у нас електропостачання все 10-12 кВт хаве. Дуже важко, коли ти 40 минут грієш тільки всю апаратуру, і через півгодини в тебе все вимикається. Це нереально роботить. Це нереально. І так було десь на протяженні одного місяця, і ми просто не виїхали із-за цього. Тобто це зараз ми зараз знаходимося в тому місці, про яке ти сказав, яке ви знайшли, де ви відкрилися, і вам довелося звідси з'їхати. Ми поки що закрились тут, але в останні дні, коли ми тут зачинялися, ми знайшли маленьку локацію на ринку, відкрили там точку, куди ми змогли перевезти трошечки свого обладнання, і там відкрити маленьку таку смарт-чебуречну. Пельмені і кава. Пройдемося обов'язково. Да. Чи давали ви шанс тому, що якщо сюди щось прилетить, то все, нічого не буде? Звісно. Ви прям думали про це? Да. Ти так легко про це говориш? Ну а що ти зробиш, коли ти... ти живеш в цьому, ти нікуди від цього не дінешся. Тут краще, ніж в Рашці. Люди у шоті. Це однозначно. Але... Там не прилетить, ти ущербний. А були якісь речі, за які ти... на які ти намагався звернути увагу, щоб розуміти, сюди. Що... Що наліво. Що, все ж таки відкриваємось. Чи робимо, чи не робимо якісь метрики свої. Слухай, в Полтаві реально більш тихо. В Полтаві більш стабільно було. Тому тут, не страшно було відкритись. І що нам сподобалось перше, то це підвальне приміщення, которая считается бомбоубежищем. Укриттям, я правильно? Да, укриттям. Офіційно. І люди до нас спускались кожну тривогу. І, в принципі, сиділи у нас, пили каву. Тобто, коли тривога, у вас можна сховатися і поїсти. Да. Так, слухай, це ще умно. Слухай, а ще хтось з християн відкривав якийсь бізнес?
в Полтаві? Ну, або взагалі продовжив свій бізнес під час війни? Ну, з моїх знайомих це в основному це строїтелі. Ага. Це в основному строїтелі. Вони, мені здається, вони ще більше почали будувати. Слухай, це оцей класно. Час. Ну, значить, це дуже великий показник того, що ми вміємо бути переконаними в тому, що все одно життя продовжується. Ну, так. Да. Бо по тому, як ти розповідаєш про не дуже радісну подію, ну, типу, закрити бізнес, про який ти мріяв, і перенести там, чи перенести його, то по тобі прямо видно, що ти, якась в тебе є надія на те, що все. Ну, далі буде краще. Ну, далі реально буде краще. Це урок. Пішов просто на ринок за покупками, побачив вивіску «Аренда» і кажу: «Катюха, треба відкриватися». Ага. Треба, ну, блін, техніки, такі, куча стоїть. Такий, знаєш, чоловічик, там закрився, тут відкрився. Азарт. Да чого ні? Ага. Чого ні? Ну, якщо це, ну, нормальна аренда, невисока, угу. Прохідне місце, ви ще зараз побачите, ну, реально круте місце. Угу. На риночку, зрозуміло, там ще ціни ще нижче. Так, ти знайшов ось цю точку. Наша локація. Ціни, я перевіряю, як провіряй. Ти казав. Ти бачиш. Добрий день. Ми прийшлися так по, ну, поруч, і я дивлюся, що життя, ну, якщо б не знати контекст новин зараз, то життя повністю таке, як і було. І майже. Не, ну, ось цей спокій не тільки зовнішній, чи й внутрішній. Люди, там, коли ти спілкуєшся, коли ти їм щось продаєш, ти відчуваєш, що люди зараз відчувають себе в безпеці, їм ок. Чи... Та, ну, ніхто не відчуває себе в безпеці в такий час, ну, реально. Їм не ок, тому що всі розговори про те, що десь щось впало, десь хтось вмер. Ну, це ж не спокій. Ну і це впливає на те, що на загальний настрій. Мені просто так, цікаво. Так, звісно, люди стали більш трошки жорстокі в цьому плані. Ага. Ну, більш обозлені на світ, в принципі. Це на все. Відчувається? Ну, це відчувається, тому що раніше люди ходили більш таки на посмішці, ну, на легке. Ну, а зараз людям важко. Але вони намагаються жити далі. Ну, тим паче на ринку. Якою Полтава для тебе є зараз, коли вже 11 місяців війни? Це місто, де треба вкладати, розвивати. І далі буде крутіше, краще. І, ну, тут є реально шанс. Тобто... Шанс на життя. Це місто дуже круте. Тобто ти не збираєшся їхати? Ні. Раніше я дуже хотів переїхати в Київ і там строїти свій життєвий шлях, бізнес і так далі. Ось, розвиватись, вчитись далі. От. Виходить, що саме війна зробила, да. Змінила життя. Да. Слухай, ну це класно. Добрий день. Добрий день. А по чому ваші носочки? Дам по 100. А можна їх подивитися? Звісно. Мені оці дуже сподобались. Мені сподобались оці. Це на мою ногу. І оці давайте. Попривожу подарки з Полтави. Або давайте ще ці. Так, да, і ті, і оці. Оці давайте. Так, 300 гривень, так? Да? Ви не боялися відкривати бізнес такий, який може, ну, куди можуть люди не прийти, тому що зараз це не на часі, зараз люди про це не думають. Чи в Полтаві інша якась атмосфера? Не боялися, тому що ми вже в цьому баримося дуже давно. Ну, тобто, у батьків кофейня, і ми дуже років багато там працювали, ага. І, в принципі, бачимо картину в Полтаві. Ну, взагалі, тобто люди готові. Дуже люблять пити каву, чайочки дуже смачні, особливо у нас. Тому так, як у нас є наработана база людей, всі нас знають, наші обличчя, мене та мою дружину Катіньку. Тому, ну, люди прийшли. Перший місяць тут був такий дикий бадабум, поки тут було світло. Тут було дуже багато людей. Дуже було важко зайти, і взагалі всі місця були зайняті, посадочні. В принципі, було дуже гарно, як перший місяць, вийти одразу в плюс. Ну, це дуже, дуже круто. Що ти відчував в той момент, коли те, що ти дуже довго хотів, довелося поставити на паузу?
Ну, спочатку депресія. Було щось. Реально, ну, депресняк жорстокий, мабуть, ну, до неділі. І я не міг з цього состояння вийти, але все круто. Mm-hmm. Ну, знайшли нове місце. Клас. Я таки немножечко успокоївся, сів, все нормально. 49% глядачів нашого першого епізоду про Харків були не підписані на наш канал. А це означає, що, на жаль, вони можуть пропустити цей епізод. Щоб з вами такого не трапилось у майбутньому, мерщій підписуйтесь на канал і ставте свій лайк. Нам телефонували, казали, потрібна допомога, або потрібні памперси, або можна прийти. І ми у господа питали, де ти хочеш нам відкрити двері, де нам поїхати. Ми по багатодітним сім'ям, десь якимсь знайомим. І так вийшло, що нам позвонили і кажуть, там з малою Перещепине, да, де ми зараз знаходимось, ми не знали. І там кажуть, там дуже скрутна ситуація, змогли би ви туди поїхати. І ми повезли туди 20 продуктових наборів. І дякуючи цьому тут відкрилась церква. От почалось так, от люди дуже швидко прийняли Євангелія, відкрили. І це не було, знаєте, що там ми купили їх за продуктові. Mm-hmm. Коли ви ще? Спілкування. Це зараз ми в таких в гарних умовах з вами, а там, де ми проводили, то були не дуже гарні. І діти навіть під сараєм, під таким, збиралися від дощу, ховалися, mm-hmm. проводили, слухали про Ісуса, робили якісь поробки. Цікаво, чому війна потрібна була для того, щоб так сталося? Як ти думаєш? Я можна за себе скажу. Да, я думаю, що до війни багато чого боялася, і боялася, напевно, своєї якоїсь радикальності. А щоб когось не образити, може, чиєсь місце, а може, не хочу я нав'язуватись або не робити. І після війни, я пам'ятаю, наперед, коли почалась, да, така повномасштабна, на 5-6 день я почала собі задавати питання, в чому ти інша станеш, що по-іншому. І я зрозуміла, що ця радикальність по Ісусу, потрібно її залишити. Немає таке, що там, ти готовий, я не хочу тебе травмувати. Тобі потрібен сьогодні Ісус. Mm-hmm. І от це я хочу залишити, да, коли в нас там перемога прийде, коли ми будемо святкувати, от я хочу залишити цей момент і пронести і дітям своїм навчити, і сказати, що Ісус потрібен кожному. І люди ось в цьому селі готові були чути ось так, як ти так, кажеш. Так, так. Це не було ніяк завуальовано. От готові були, як голодні такі. От вони чекали, тому що ніде не було спасіння, не було підтримки. Якщо навіть брати там місто або ще щось, то я хочу сказати, що церкви набагато раніше зреагували, чим громада. Угу. У таких речах, там допомога гуманітарна, психологічна, той же прихисток. Ми почали розуміти, що ми в церкві, наприклад, не поміщаємось, ми почали дзвонити іншим, чи можете ви розселити. Аж потім там уже школи почали, да, відкриватися. Угу. Ну, але першими були от церкви такі. Скільки людей в цій, в новій церкві тут, в цьому селі? Зараз до 60 чоловік і десь 50 дітей. Тобто, можна сказати, церква 100 людей? Так. Це вже скільки часу існує? Коли ми привезли сюди продуктові набори, це було 17.07. Тобто з липня місяця ось так організувалося? Так, була як домашня, потім приїхали, таку велику евангелізацію зробили, свято для них, і вже з серпня почали як домашня церква, так, як церква. Мені цікавий був, як переломний момент, коли ви людям сказали, ось це церква, приходьте сюди. Хтось для них щось робить, як от на це вони відреагували, як ви її? Вони почали спочатку збиратися в домі. Вони знали, що це там дом є тут Руслана, яка прийняла там її брата, і от вони приходили як, не знаю, як на домашню групу, uh-huh, скажімо uh-huh. так, що це не було як обозначення церкви. Потім вже і там збиратися про Христа, покаяння, uh-huh. тому Господь якось більше робить, немає якогось цього страху. Немає. Я так розумію, що це ми зараз приміщення, де церква збирається, так, і для дітей проводяться. Як часто? Ну, трішечки. Кожної суботи сюди приїздить команда, яка проводить прославлення, вони вчать Слово Боже, отримують Біблію, якусь там допомогу, ми намагаємось там або дітям, або памперсам, або сім'ям. Молитва. Також приїжджала до них кімната зцілення, молились за зцілення. Ну, так якось міняється нація, так, з таких маленьких містечок, я вірю, що будується Україна. Періодично ми також приїздимо сюди дитячі свята. І батьки через це приходять. Чому, може, я так часто за діток кажу? Тому що не на серця батьків відкривається тоді, коли ти показуєш, що я люблю твою дитину. І це любов від Ісуса. І ти такий, якщо мою дитину так люблять, то як же мене любить Ісус? От воно якесь таке, як
ключик підібрали ми. Стереотипи, які вам вдалося розбити, розвіяти в момент, коли ви почали служити таким людям? Ну, одної з фраз такої, як чула, це люди дзвонили один одному і там що сказали, і чоловік такий каже, та там сектанти, ну вони нормальні. Тому от вони десь, типу, ви сектанти, ну стали трішки якось ближче. Можливо, тому що просто прийшли самі до людей, а не чекали, поки люди прийдуть до них. Я думаю, що може так. Скільки людей займається цією церквою? Хто сюди їздить? Там є... Едік, він головний, він тут так поставлений, ну, відповідальним, як виконує, як пастор. З ним Оля Лісна, вона переміщена особа, вона з Харкова приїхала і живе зараз на церкві, служить тут прославленням. І також Юля, яка займається дитячим тут служінням. От вони такі. І приїздить також, в нас є в Полтаві церква Благовістя, тут, скажімо, як дочірня. І також приїздять служителі, допомагають. У нас, я так можу сказати, що що зробила ще більше церква, вернучись до питання, типу, коли закінчились там продукти і все остальне, що ми тут з пастором балакали, що робити, що починати. І є ще дівчина одна, це Яна, в мрії нашої церкви – це місіонерство, це нести Ісуса. І ми про місіонерський коледж, напевно, років 6-7 мріяли. У нас були закуплені оці 12 кроватей для того, щоб там жили люди. І от в серпні ми почали місіонерський коледж, якийсь було 30 людей навчалося. І вони поїхали вже на поля, які вже були готові. Така практика. Тобто війна, якою б вона не була кривавою для нас сьогодні і страшною, вона стимулювала церкву до того, що давно мріялося, або просто те, що не робилось до цього? Так. Ну, ми зрозуміли, якщо не зараз, то коли. І просто от як в нас всі страхи, всі якісь розуміли, думаю, що всі радикальними стали. На що чекати, якщо можемо зараз? Ми, як сказати, думали, не актуально от воно там фінансово затратно або ще щось, але ми розуміємо, що ну, церкві потрібно от виходити максимально. Все, робимо. Робимо. Богдан розказує, і ви розказуєте, знаєте, це ніби відкрити церкву, це просто отак, на раз-два. Але я розумію, що раніше би, можливо, було важче по атмосфері, до людей почати розмову з людьми. Як вам вдалося об'єднатися? По-перше, ви стали командою швидко. А по-друге, як вам вдалося таку велику роботу зробити такою маленькою кількістю людей? От це мені дуже цікаво. Я сама, буває, задумуюсь над цим питанням, але я думаю, що це Господь нас так в кучку зібрав, усіх тряхнув і давайте, каже, допомагайте. До мене був шок, ми коли сюди приїхали з Юлею, привезли пакети, да, тобто, і це було, мабуть, липень чи червень місяця, точно вже не пам'ятаю дати. Приїхав, це ми там не тут були, це було там в другому місці. Та, там. І я дивлюся, ну, людей так багато, ну, і почав їм розповідати. А вони, да, ми такі раді, ми хочемо слухати. Я дзвоню Богдану, говорю, Богдана, ну, церква готова, 30 осіб уже, це навіть не домашня група. Так, давайте займаємося. І, в принципі, совпало так, ну, у нас місіонерський коледж почався, якраз це так. Вже у нас вже півроку йде повноцінне служіння. Громада пішла на зустріч, щось ми звернулися за орендою, Людмила Сергіївна, це директор клубу, вони такі, староста селищний, вони такі всі довольні, говорять. Тобто можна сказати, що влада пішла на зустріч, ви пішли на зустріч і вам пішли. Так, вони прийняли нас, сказали, взагалі класно, тобто на місто ми думали, якісь буде супроти, ми готувалися до чогось, молилися, там, знаєте, якісь. А все стало так гаразду просто. Так, якось це ж нереально, навіть, знаєте, якісь є, але трудності. Ну, наприклад, ми багато, я євангелізую, то багато, ну, я раніше трудився, ми, щоб там привезти людину до церкви, це треба там місяць служити, людині два, там, слово казати, а тут так. І вже ми розумієте, зараз на даному етапі вже майже 60 осіб. Спочатку, так, да, ми зробили тут програму, було 70 чимось дітей, 75. Да, ми зробили програму, а потім запрошували вже їх. Зараз вже на служінні. Майже більше 60-62. Тобто вони прямо на служіння приходять і слухають, як з дорослими. Ну, на початку у нас там було 20 дітей, потім 15-20, да, потім більше. Музика.
години з половиною, ага, утримати дітей так в приміщенні, їх, ага, багато, їх більше 30 постійно. Я заходжу, ну, вони орендують нас приміщення, ага, я заходжу до Юлі, і діта наша помагає, доня керівник. Вона наскільки поєднує іменно для дітей. Mm-hmm. Вона доносить до дітей, щоб вони зрозуміли. Mm-hmm. Заходжу у мішечку, вони там грибуться, вона ігри проводить. Вона... да. А, ще світло немає, точно. А, да, на світла не було. Ага. Ну, тут висять весюльки, освіщають. Стіл тут у нас тенісний, ми винесли, бо в нас дуже багато було в суботу дітей. І вона, дивіться, вона поєднує, вона розказує про Бога. А тут зразу переключає, от для дітей їхня гра. Визнати в мішечку. Що в мішечку? На, руками. Я теж дещо для себе знаю. Як ви налаштували людей про те, що давайте зараз не думати про тих, хто поїхав, а служити тут? Ну, перш за все, десь уже в кінці місяця, першого місяця цього повномасштабного вторгнення, дуже багато людей приїхало з Харкова і Донецької області. І в нас не було часу дивитися на тих, хто поїхав. Ми проводили в цьому тут одне служіння, потім ми проводили вже два служіння, тому що багато людей почало приходити до церкви, отримати підтримку. Потім ми почали проводити три служіння, і я взагалі подумав, що ми не витримаємо. Mm-hmm. Тому що та невеличка кількість служителів, які залишились, вони, ну, щонеділі треба було робити там по три служіння. Да. Ми почали молитися, як шукати вихід, і нам якби пішли на зустріч, і нам в центрі міста дали велике приміщення, 450 місць. І сьогодні ми проводимо там служіння, де, я б сказав, наша церква під час цієї війни вона стала вже вдвічі більшою. При тому, що ще велика кількість людей знаходяться за кордоном. Ви сказали про те, що вам дали приміщення в центрі міста. Це те, як це влада реагує на церкву сьогодні, правильно я розумію? Ну, воно не то, щоб безкоштовно, ми платимо оренду, але ще восени минулого року нам говорили, у вас нічого не вийде, ми не дамо вам ніякі приміщення. Ми писали листа на губернатора, на всіх інших, і вони відреагували і пішли нам на зустріч. Ми можемо говорити про пробудження зараз? Ну, я думаю, що, мабуть, це якийсь невеличкий крок до пробудження. Тому що, ну, пробудження, коли воно прийде, воно навряд чи затроне лише протестантські церкви. Воно торкнеться всього християнства. Але це якийсь уже невеличкий крок щодо цього. Коли проблеми, коли, ну, збільшуються, то люди стануться більш відкритими до Господа. Мабуть, завдяки якійсь згуртованості, ну, от якби не було, був хаос дуже довгий час на початку війни, то навряд чи змоглося зустріти таку велику кількість людей і допомогти їм. Чи завжди був оцей, протягом 11 місяців, завжди був оцей тонус у служінні? Ну, в перші дні, коли якась допомога приходила, це було підбадьоренням, що ми зможемо комусь допомогти відреагувати на якісь, ну, потреби. Але потім вже шостий, сьомий місяць, вже ніяка допомога, вона не приносила радості. Тому що, ну, люди, і я кажу навіть про себе, на якомусь етапі я відчув, що я вже виснажений. Тобто ти кожного ранку прокидаєшся, одна і та сама картинка. Ти читаєш, скільки людей загинуло. Ти читаєш ті обстріли ракетні, які відбуваються по всій країні. І навіть потім був такий момент, коли поряд з нашим приміщенням прилетіли ці іранські дрони, і постраждав автобус, і інше. І взагалі ми думали, що ми будемо робити далі в цих всіх ситуаціях. І не можна сказати, що все було однаково. Десь якісь були емоції, де ти радієш, що люди в цей час приходять до Господа. Mm-hmm. Це приносило радість. Але та вся робота, практична діяльність – це велике навантаження. І я коли виїжджав близько місяця назад до Польщі, тільки десь, можливо, на четвертий день, я відчув, що весь цей час я перебував під стресом. І виїхавши туди на більш-менш безпечну територію, ти починаєш відчувати, що, ну, я навіть не знав, що я знаходжусь під таким тиском, який ти навіть не можеш до кінця зрозуміти. Але вдалося справлятися з цим? Да. Завдяки чому? Ну, перш за все, ну, розуміння того, що є люди, яким набагато гірше, ніж тобі зараз. Інколи, коли
служителі говорять, ми вже трошечки, ну, у нас вже немає сил, ми не знаємо, як далі. І ти говориш, там є наші хлопці, які знаходяться в окопах, там є наші військові, які захищають, і вони в різних умовах знаходяться, нам набагато краще, навіть через те, що ми проходимо. І, звісно, прикладом є навіть наші хлопці з церкви, із яких, ну, деякі пішли реально захищати нашу землю. Ми маємо з ними постійний зв'язок і підтримку, і вони теж є підбадьоренням для всіх інших, хто залишився тут, у Полтаві. Ну, в мене кожну ніч, наприклад, була така таємна кімната з Господом, де я просто плакала, тому що все рівно якісь страхи, ти так працюєш, ти дзвониш, все таки, типу, при ділах, але наступає ніч, тиша, і ти сам на сам з Богом. Я, Господь, що далі? Що ти робиш? Куди мені йти? Як мені відповідати, там, що казати? Плакала, ридала перед ним, коли чоловік проснувся, каже, та заспокойся, все добре. Там. Ну, було важко, тому що ми там бігали в бомбосховище, в мене двоє маленьких дітей, яких потрібно було одягати. Ми сидимо, їмо, і йому треба, да, там, йому 2-4 роки, треба якось об'яснити, сказати, що нам треба бігти в бомбосховище. Ми там з пельменями біжимо в бомбосховище, бо він кричить, бо хоче їсти. Чи був страх якийсь? Був. Але ця любов і це, мабуть, призначення, яке вклав Бог, от воно перемагало. Бо Господь каже, я тебе веду, я тебе направляю, я тобі от це допомагало. Мабуть, це буде питання досить тонке, але я думаю, я маю його задати. Слово «життя», це словосполучення, дуже стало для нас критичним, для українців, тому що довгий час ми співали прославлення з церкви «Слово життя Москва». І я думаю, у наших глядачів на самому початку, коли вони побачили, що ви пастор церкви «Слово життя», виникло запитання, який зв'язок взагалі є з церквою, яка зараз в Україні агресорі знаходиться, чи є він взагалі, чи був він взагалі, які, чи це просто у вас однакові назви. Можете розказати трішки? Ну, «Слово життя», воно має таку історію. Вже цей, ну, рух, він йому близько 40 років. Mm-hmm. Ще в 83-му році лідер «Слово життя» Ульф Екман почав в церкву, і потім почалась така місіонерська робота в різних країнах, і дуже сильно ця робота була піднята саме в тих країнах, які були частиною Радянського Союзу. І ми мали такі відносини і спілкування. Це не була якась організація, якась вертикаль побудована. Mm-hmm. Більше як феллоушип, просто дружні відносини з різними церквами «Слово життя». І на початку цієї агресії ми очікували, що пастори «Слово життя» з Росії, вони якимось чином з країни-агресора, вони відреагують. Можливо, вони почнуть щось практично робити. Можливо, в інтернеті з'явиться хоча б одна заява, в якій би було сказано, що ми проти агресора, ми проти того зла, яке відбувається зараз на території України. Але наші очікування, вони не увінчались ніяким успіхом. Тому ми зробили декілька зум-зустрічей, в яких ми виговорили те, що було всередині нас. Ну, наприклад, Ісус сказав, якщо тебе щось, ну, хтось проти тебе грішить, то піди і виговори йому. Якщо він покається, то тоді приймай його як брата. І ми почали виговарювати, ми почали казати ті речі, які, згідно Біблії, ми очікуємо від вас, що ви будете стояти за правду, що ви будете стояти за істину. І десь в такому близькому спілкуванні хтось говорить, ну, ми молимося за вас, ми плачемо за вас. Але ми між пасторами України жартуємо, коли Полтаву обстрілюють ракети, знаєш, що там десь у Москві якийсь пастор за тебе плаче. Але те, що хтось за тебе плаче, цього недостатньо. Повинні бути якісь реакції. Я знаю лідерів, які сьогодні, знаходячись в Росії, вони реагують на те, що відбувається в Україні. Хай вони не виходять там на площу, вони не говорять там біля Кремля, що війна в Україні забирає тисячі життів, але вони пишуть якісь пости в соціальних мережах, хоча б якось позицію є якась позиція. Да.
Але ми не побачили цієї позиції, ну, від церков «Слово життя» в Росії. Тому зараз, ще з кінця квітня, ми повністю розірвали відносини між «Слово життя Україна» і «Слово життя Росія». А це якісь, ну, офіційні якісь відносини? Ну, в соціальних мережах є навіть лист. Там, де є заява від Союзу християнських церков України. Частина – це Союз «Слово життя в Україні». І там є позиція нашого Союзу, керівництво нашого Союзу щодо відносин, які були між «Слово життя Росії» і «Слово життя Україна». В условиях воєнного времени, коли на карту поставлено само существування українського народу, ми не можемо займатися іграми в політкоректності, релігіозну дипломатію. В зв'язку з вищесказаним, ми, пастори церкви Движення Слово Життя України, прийняли рішення временно прекратити наші братські отношения з пасторами Движення Слово Життя Росії, поки ми не побачимо зі сторони руководства движення ясно виражену публічну і практичну позицію вищеуказаних питань. Можливо, були якісь речі, коли просто опускались руки, чи було важко? Що вас в той момент підтримувало? Ну, важко, важко. Я люблю свою працю. Я люблю готувати. Я люблю, коли людина їсть, і це все добре, і нічого не залишається. Це для мене велика нагорода. Я люблю свою працю. І були такі моменти, що дітки, може, балувалися, то те. Хотілося батькам щось підсказати. Батьки на це уваги не звертали, можна сказати. Ну, я сама переселенка, я також думаю, що це якесь нервове, може, було. Люди приїхали з такого, а я з цим чаєм, то діти розлили там стаканчики. Мені хотілося, щоб воно було все. Ну, це життя, це мені кажеться, що це не так важно. І, ну, не знаю. А так, щоб сказати, що руки опускати, да, було тяжко, я ж також не робот, я людина, я свої проблеми, є захворювання, є діти. Ну, я рада, я справляюсь, я посміхаюсь кожного ранку, і це добре. Ви казали, що був момент, коли не було грошей вже на продукти, з яких готувати. Да. Це був тоді, ви могли перестати готувати? Ні. Я придумувала даже з того, чого й не було. Слава Богу, що є хліб, є вода, є сіль. Це саме головне. А мука є, руки є, це все можна зробити. В самій Полтаві не було гуманітарної кризи, такого, щоб на полицях не було їжі. Чи теж було? Ні, не було. Просто, що не було фінансів, я так розумію. Да, так. Фінанси спочатку були, і були це все. Потім вже ж, знаєте, що трошки ж із фінансами воно і виплати стали якось менше виплачувати переселенцям, і так кошти. Ну, хватало тих речей гуманітарної допомоги, що там є якась крупа, є якась, а ти, фантазія в голові є, то придумати можна все. Угу. Якою ви побачили церкву в Полтаві? Мені цікаво про людей, тому що в кожному місті дуже відрізняється. Я таких людей не бачила. Я таких ще людей не бачила. От за віком, скільки це, і я сама з Донбасу, і у нас також люди гарні, ну тут краще. Угу. І ця церква стала моєю сім'єю. Да, я дуже дякувати Богу, що я залишилась у Полтаві, не поїхала далі. Мабуть, так було і Богом, що і мені залишатись тільки тут. Ви за кадром сказали нам, що ми встигли на останній ваш день тут. Да. Немає переселенців, чи немає продуктів, чи чому ви більше не будете готувати? Я можу і вас нагодувати. Я можу ще таку команду нагодувати, мабуть, до 1000 чоловік. Я зумію. Ага. Я б рада, все. Просто що вже все закінчилося, люди поїхали далі, люди вибрали собі друге життя, планують десь працю, десь жити, десь, ну і нема нікого. Сьогодні ось послідні виїхали перед вами. Це мій, оце такий, як хлібчик. Ну я, якщо чесно, всю зйомку здивлюсь на оцей супчик. Він такий. А то супчик із гарбуза. Та, він просто так виглядає апетитно, ви просто не бачите. Крем-суп із гарбузика. Крем-суп із гарбуза, секундочку. Оце такий супчик у нас.
Я не знаю, вам подобається чи не подобається зараз? Нормально, знаєте, вони всі будуть дивитися, я буду їсти. А це ви будете вже зараз неплохо. Коштувати будете, ви представляєте, яку ви смакоту будете зараз їсти? Свіжайший хлібець. Да. Ну це вже вчора його пекли хлібець. Це він не свіжайший сьогодні, не сьогодні, не гарячий також. Смачненький. Я вам зараз розкажу секрет. Який? Мені скажете? Да. Я дуже не люблю все з гарбуза. Я коли його відчуваю, мені не смачно. Але у вас тут не відчувається гарбуз, цього дуже смачно. Дякую. А тут один гарбузик, тут овочів мало. Один гарбуз. Взагалі бомба. Якою ви побачили в Полтаві церкву? Не саме вашу, а взагалі християн-протестантів в момент, коли почалася війна? Спочатку це були люди, які намагались просто зрозуміти, це був період, який, ну, є ж різні періоди, так? Є пустеля, є коли ми йдемо на Єрихон, є інші якісь періоди. І спочатку це був період, ну, Бог, коли вів єгиптян, були моменти, коли він піднімався і йшов, але були моменти, коли стовп стояв, і вони розуміли, треба постояти. І це був такий період роздумів, можливо, тому спочатку був період, коли ми роздумували і питали в Бога, а потім, коли ми отримували, ми йшли і робили. Ну, десь так. Це поетапно. Це поетапно, так. Якщо Бог мені сказав, що моя сила в тому, щоб зоставатися і бути в спокої, то хто я, щоб його не слухатися? Я знаю, що у Полтаву не було багато прильотів. Але наскільки я зрозумів з деяких ваших розповідей, що ті, які були, ті одиниці прильотів, які були, вони були прямо поруч із вашою церквою. Так, все вірно. Десь близько 3-ї години ночі, з 31 жовтня на 1 листопада, на території, де знаходиться також і приміщення нашої церкви, було на початку 3 прильоти цих іранських безпілотників, да, шахіди, як ми їх називаємо, і вони влучили поряд з нашим приміщенням. І в півчетвертого, наші десь в півчетвертого ранку, один наш брат зателефонував мені, каже: пастор, там поряд знаходяться наші автобуси. І нам подзвонили і сказали: приїжджайте, тому що вогонь зараз перекинеться і все буде палати. Я кажу: добре, їдьте. І там через півгодинки я почув, знаходячись вдома, ще один вибух, зателефонував. Я кажу: як у вас справи? І вони говорять: ми побачили, як летів четвертий цей іранський дрон, який, як мопед, летів прямо на нас. Вони почали бігти, попадали на землю, і за 30 метрів від них був вибух. І повилітали вікна в приміщенні. Повилітали. Я бачу, що у вас поміняні вікна. Це ви про них, так, говорите? Так, да, да. Саме ці вікна повністю з внутрішньої сторони приміщення вилетіли вікна, і весь автобус був пошкоджений. У нас було 28 дірок в автобусі, всі стекла повилітали, і нам прийшлося це все восстанавлювати якийсь час. Так що, як ви бачите, тут повністю це приміщення поряд, воно палало. Криша згоріла, все навкруги. Тобто тут у нас метрів 20, мабуть, між церквою, приміщенням церкви і там, де був вибух. Да. І могла і постраждати церква цілком реально. Коли я зателефонував нашому брату з церкви і кажу, як у вас справи після четвертого цього взриву, вибуху, він говорить, мабуть, наше приміщення зараз палає, тому що саме там відбувся вибух. Ми бачимо тут десь близько 20 метрів, але останній четвертий дрон, він впав десь за 5 метрів від приміщення. Чудом воно залишилося цілим. І на території поряд було майже 4 тисячі квадратних метрів вогонь, який не одне, не два, а тут багато приміщень взагалі повністю згоріло. Оце сюди воно пролетіло. Ось прямо тут торчав він. Я якраз приїхав о 5-й годині. Це сюди був прильот. Ага. І ось воно ж коли сюди, ви бачите, ровно, сюди, ну, тільки вікна там повилітали по всьому. Ага. А гляньте, як вигнуло від нього. А, він відлітався туди, чи це від хвилі? Ну, то бачите, повилітали протилі. Це від хвилі? Чи... Оце ж від хвилі. Він отут зірвався, а отут стояла морда однієї машини,
тут друга, ось, якщо я зараз покажу вам, ось, бачите, прямо під цим навісом стояла газелька. Ага. Її ось повиривало. А оце ось, оце ж, бачите, він, а тут ще машина стояла, все повністю розірвало. Оце ж від цієї хвилі. Так, жутко. А тут вигнуло, оце така хвиля була настільки здорова, у нас тут молодіжна кімната. І там весь Амстронг повилітав, ну, вікно прям вилетіло туди. Слухайте, знаєте, в чому наша сила? В тому, що пройшов місяць, ну це ж місяць прийшов, виходить, а, два. Два місяці минуло, у вас вже стоять нові вікна. Слава Богу за можливості. Слава Богу. Які є. Можливо, горить наша церква. А які були думки? Ну, перше було трошки жалко, тому що тут є майно, яке ми придбали за пожертву людей. Це ж не просто кошти якихось спонсорів, партнерів. Це реальні ті пожертви, які дають прихожани нашої церкви. Але наступна думка була, понадобиться якийсь час, відбудуємо, знову щось придбаємо. Ну, я думаю, це неправильний погляд, мати таку негативну точку зору. Якщо ми живі, в нас є можливість щось знову відновити. Да, але якщо ми будемо говорити про всіх людей, які сьогодні читають новини і знаходяться от в цій інформаційному шумі, і візуально ми це все бачимо в інших містах, то, може, десь і в голові, я розумію, що неправильно засмучуватись, відбудуємо, але в серці розпач є. Що би ви порадили, наприклад, нашим глядачам, який крок зробити для того, щоб стало легше? Можливо, ви радите щось в своїй церкві? Якщо ми спілкуємося з віруючою людиною, то у нас є надія. І надія на вічне життя. Буквально нещодавно ми відсвяткували Різдво, да, що говорить нам про те, що народився Спаситель, є надія. Але якщо ми спілкуємося з невіруючою людиною, то перш за все нам треба дати можливість людині винести все те, що знаходиться всередині неї. Тому що це як бутилка, яка наповнена водою. Ти не можеш туди налити, якщо щось додаткове, якщо ти не спорожниш цей сосуд. І так же і людина. Всередині неї є різні емоції, негативні емоції. І мені за ці 9 місяців довелося спілкуватися з людьми, які дуже сильно постраждали. Хтось пережив насильство, хтось пережив втрату до будівлі. Наприклад, у нас в церкві є люди з Харківської області, в яких уже немає своєї квартири. І хтось з них вже починає повністю заново будувати своє життя тут, у Полтаві. І ти не можеш сказати, брат, все буде добре. Ні, тобі приходиться... Зовсім недостатньо цього. Недостатньо. Дати можливість йому сказати все те, що він відчуває. А інколи люди проклинають агресора, проклинають ворогів. Не треба казати, не проклинай, благословляй. Я думаю, що треба дати можливість винести це все зовні, щоб людина могла звільнитися, і тільки потім вже почати їй служити, допомагаючи пройти всі ті обставини, в яких вона знаходиться саме зараз. Скажи, чого ти не зупиняєшся? Ти вже в Полтава по історіям наших героїв зараз достатньо спокійне місто, вже навіть ті, хто приїхали сюди, вже знайшли для себе тут осередок. Чому ти не зупиняєшся? Чому ти далі продовжуєш? Та просто все дуже. Типу не можу по-другому. Тому що кожна поїздка, коли ми їздимо туди, десь, де ми бачимо розбиті будинки, розбиті долі людей, ти не можеш просто жити тут спокійно. Ти можеш попити чаю, ти можеш там погуляти собі і так далі, але потім ти все одно думками там. Останній такий сюрреалістичний сюжет в моїй голові був позавчора. Ми їздили на північну Салтівку. Ну там, я думаю, що ти був, ти бачив. Нема нічого там гарного. І потім наш друг повіз нас їсти, знаєш, в ресторанчик, типу такий. І для мене настільки було сюрреалістично, просто що 15 кілометрів від Салтовки стоїть ресторан в Харкові, який працює, в якому ти можеш поїсти там карбонару, знаєш, всякі стейки туди-сюди. Люди сидять і нічого не відбувається там. Є світло, є вода.
ти можеш сходити в туалет, всі улыбаються, знаєш, так далі. І 15 кілометрів звідти люди не мають ні світла, ні газу, ні їжі. Типу. І для мене цей момент, він типу, ще раз підкреслив просто цю історію, що ну, зупинимось тоді, коли це все закінчиться. Але це не закінчиться навіть після війни. Чому ти так думаєш? Я впевнений. Типу, тому що, якщо говорити, ну, дивитись трошки надалі, то це вся історія, це тільки початок якогось такої, скажімо, переродження нації нашої. А, в позитивному ключі. І негативному також. Типу, багато ключів. Тому що, дивись, скільки залишиться людей, які скалічені духовно, морально, фізично, і з ними треба буде працювати. І, знову ж таки, я не думаю, що, знаєш, зараз закінчиться війна, і на Сєвєрні Ставки там чи ще десь. Зразу буде цей огороди, там їжа, ну просто навіть такі прозвичні штуки. Типу, це все треба буде людям допомагати відбудовувати це все. І в першу чергу духовно, напевно. Ну і морально. А як думаєш, для чого жителям Полтави був оцей відносний спокій, в якому зустріли і зараз? Я вірю, принаймні, в це, що це було ну, для того, щоб це місто включилося, знаєш, і подивилося на життя трошки по-іншому. Якщо в глобальному плані, якщо в більш такому простому, то це ну, потрібна була така ділянка якась, на якій відносно спокійно, де ти можеш допомагати. Тому що ну, от місяців 5-6 це був один із найпотужніших штабів. От, типу, Дніпро і Полтава — це ті два міста, які ну і зараз, і до того ще більше допомагали. Типу, тут проходило все. Проходило ну, боєкомплекти, приїжджали. Ну, типу, знаєш, не можу цього казати, типу, офіційно і так далі. Тут проходило все через це місто. Ну, типу. А ти міг до ну, раніше, до війни, уявити, що маленьке місто стане настільки потужним хабом? Ну, типа, чисто якби дедуктивно, ну, по локації, да? В принципі, так, але я ніколи про це не думав просто, знаєш. Ну, на що мені про це думати до цього? Тому що, ну, типу, це дивно просто. Для мене до сих пір це якийсь сюр, типу, що зараз це все відбувається. І по яким причинам? Просто по амбіціям людей. Угу. Типу, скільки людей реально страждають так зараз, що я просто не можу передати, і це неможливо передати, поки ти там не побудеш хоча б раз. Типу, знаєш, тоді і воно й не буде питання, а чого ти там робиш? Ну, це не в твій адрес, знаєш, типу, а в цілому, типу, чого ти це робиш, коли ти там зупинишся, чи думаєш ти зупинятися, чи ні. Ну, типу, чи в тому, ні, ми, ну, звісно, типу, знаєш, 100%. Іноді буває таке, що ти просто реально падаєш, і навіть коли ми тут годували, тоді була комендантська година трошки більш чи менше, знаєш, було там 5 ранку, і, по-моєму, 8 більше кінець, типу, знаєш, починалася вона. І ми реально, ну, ми вставали в 5 ранку, ми вже їхали, типу, і приїжджали, прямо час від часу запізнювалися. Тому що поки ти приготуєш, поки ти відвезеш там ще щось, поки відвезеш обратно, десь помиєш, завезеш людей, тому що не всі мали машини на той час. І зараз теж. Типу, і так далі, типу, знаєш. І то, ну, але класно, що це є. Чому вся ця історія, яка зараз триває у твоєму житті, навчила тебе? Це таке складне питання, реально, тому що відповідь, яка займає ще таке саме інтерв'ю, певно, по часу. Напевно, саме перша — це дисципліна. Реально, саме перша. Тому що ну, поїздки всі, особливо, якщо вони там гуманітарні, особливо далеко, вони потребують досить точно ну, часу, знаєш, типу, прям час від часу, ну прям хвилина в хвилину, тому що виїхати, комендантська година, там переправи, вся ця історія, тобто ну, дуже багато факторів. Друге, це, напевно, скажімо так, спробувати знайти цього внутрішній спокій, знаєш, там, де це неможливо. Типу, от були моменти, коли ми були в Чугуєві, і там ми попали під обстріл. Там велике бомбосховище, я не знаю, чи ви були, там ну, завод, я не пам'ятаю назву заводу цього, ми дуже часто бували там раніше, зараз просто там вже немає людей майже. І там під час обстрілів перебувало від 500 до 800 людей за ніч. Тіпо, там просто люди поставили вже собі якісь такі, не знаю навіть, як це називати, шалаш, я не знаю, що це таке. Просто койки, отак, як казарма, знаєш, о, казарма, просто в підвалі. Це реальне бомбосховище, то там було 800 людей, і ми прийшли туди, ми привезли там два автобуси з їжею, і нам кажуть, що скоро буде обстріл. Кажу, ну, обстріл, ну, що, війна ж, типу. І ми буквально виносимо їжу, буквально просто спускаємо, ми навіть не спустили ще, і реально, типу, впало досить, ну, десь кілометр півтори-два від нас. І ми ж такі, типу, присіли трошки, знаєш, туди-сюди. Ну, трошки, так, да, було стрьомно, знаєш. Особливо, в принципі, це був перший обстріл, під яким ми попали, так, прямо, рядом.
І на той момент я просто, от я не знаю, як це пояснити, всередині, типу, відбулася якась трансформація того, що, ну, навіть тоді, коли дуже складно, все одно ти мусиш знаходити цей, якби, мір всередині, тому що поряд з тобою люди, які залежать від тебе. Mm-hmm. Не в плані, типу, що ти будеш їх там виносити і так далі, вони просто дивляться на тебе і на твою реакцію завжди. Тобі вдалося досягти цього? От в той момент я, напевно, навчився. Але, ну, знову ж таки, стресова ситуація. Тому що в мене не було, знаєш, такий, ну, типу, бабах, і ти такий, ой, треба бігти, все, давайте, кінець світу, все таке. Я просто в той момент зрозумів, що, ну, типу, якщо на тебе дивляться люди, і причому це відноситься не тільки до кейсу, типу, війни і взагалі в цілому, якщо на тебе дивляться люди, то ти мусиш бути прикладом, не зважаючи ні на що, ні на які обставини. І тоді буде класно, напевно, не знаю. Може й ні. Що ви відчували в момент, коли ви точно зрозуміли, що ви залишились в Полтаві не дарма? Що зараз Бог через вас працює? Я просто довіряла Богу. Коли я йому сказала, що моє життя належить тобі, то і моя квартира належить тобі, і мій час належить тобі, Боже, і всі мої здібності там, і, ну, ті речі, які він до цього в мене вкладував, ну, я можу тепер віддати іншим людям, тому що, ну, людина себе може видати тільки те, чим вона наповнена. Mm-hmm. Якщо Бог до цього цим наповнював, то я можу дати людям якийсь, ну, затишок. Я сама сирота з 8 років, і я все своє дитинство мріяла, ну, про дім, про повну сім'ю. І мене навіть були деякі люди, які хотіли мене усиновити, але, ну, не склалося. Тобто, mm-hmm. я там жила з старшою сестрою, потім з дідусем і бабусею, потім з троюрідною сестрою, поки поміняла три школи. Але я завжди пам'ятаю оцей, ну, відчуття протягу, так, яке, коли в тебе не повністю все в житті укомплектовано. І от коли я прийшла до Бога, я от відчула оце, що мене, ну, моя духовна сім'я і мій батько мене удочерив. Тобто я відчула оце відчуття повноти. І я тепер, ну, колись Бог мені сказав, істра Господінь буде сокровищем твоїм. Тобто те, мої відносини з Богом, це якби, ну, найбільший скарб, що є у мене, і якщо я можу їм поділитися з кимось, то це треба робити. Люди стають щасливі. Зараз я дзвоню Ользі Володимирівні, вона каже, в мене є мир на серці, в мене є спокій. Хоч в них там дають воду 2 години в день в Добропіллі, але каже, в нас є тепло, а його не обіцяли. А воно в нас є, ми можемо тут жити. Я можу, ну, радіти життю. А не було моменту, коли за ці місяці війни були, ну, приходили думки, краще б я поїхала кудись? Було відчуття, що краще б я була трохи там, де спокійніше. Тому що в мене був період, я виїжджала в Польщу на 5 днів на весілля свого племінника. Ага. І, звичайно, коли ти живеш без повітряних сирен, коли ти живеш в спокої і точно не знаєш, що не прилетить там чи що, то, ну, звичайно, це були такі невеличкі канікули, я відпочила. Але такого, щоб я поїхала назавжди, ні, не було. А. Не було, є впевненість, добрий день. Я була впевненість в тому, що, ну, раз Бог це допустив, значить так треба. Чи були навколо вас люди, яких доводилося заспокоювати і їм ніби пояснювати, як вони можуть, як їм може стати легше? Ну, були трохи розгублені люди, які не знали, їхати чи не їхати. Але от так, щоб були в розпачі, то не було. Угу. Я чекаю перемоги або якихось змін, і коли я точно буду розуміти, що Бог каже, все, оцей етап життя закінчений, і ти маєш іти далі. Я так розумію, що ваша церква не зупиняється у служінні. Хоч і об'єми скоротилися зараз, і людей, які приїжджають, і гуманітарної допомоги, але плани подальші є. Розкажіть трішки про них. Ви вже трішки сказали про весну. Ну, наприклад, ми щонеділі запрошуємо переселенців до нашої церкви. Влітку ми надавали допомогу щонеділі близько 600-800 людей. Щотижня. Uh-huh. Тобто це ті люди, які приходили до нас. Але ми кожної неділі запрошуємо нових людей до церкви, щоб вони могли отримати там продуктові допомоги, якусь підтримку. І хочемо планувати, щоб увесь цей час, поки йдуть військові дії, ну, хоча б якась частинка людей могла підтримати, ну, могла отримати якусь підтримку. Наприклад, у Полтаві, якщо ви знаєте, Полтавська область, вона займає перше місце серед областей, які прийняли переселенців.
перше місце. А це говорить, що влітку, коли я виїжджав там на машині, я бачив, як третя частина автомобілів, це харківські, луганські, донецькі номери, пробки навіть з'явилися в нашому місті. Не перші, хто про це говорить. Да, і 300 тисяч людей, які проживали в нас до початку військових дій, потім в нас було більше 400 тисяч людей. Звичайно, ми не зможемо допомогти всі там 100 тисяч, але ми можемо робити щось від себе у цей час. І є різні церкви, є різні погляди на майбутнє. Ми спілкуємося інколи з пасторами, хтось говорить, буде все тільки гірше. Хтось говорить, треба все-таки тримати думку, щоб виїхати з, ну, як мінімум, з Полтавської області, там на західні регіони, або виїхати взагалі з країни. Але я думаю, що поки є можливість, треба залишатися і робити щось добре на тому місці, де ти є зараз. А у вас не було думок поїхати? Такі думки були. Були на самому початку війни, коли ми почули, що 70 кілометрів від Полтави, Ахтирка, якщо пам'ятаєте, там знаходиться колона танків і військових, і вона наближається сюди, в нашу сторону. Тому ми прийняли рішення, що ми будемо вивозити, перш за все, дітей і всіх жінок з нашої церкви. І потім, коли вже не буде можливості тут залишатися, ми вивеземо і всіх інших. Ми навіть такий невеличкий фонд зробили задля того, щоб надати можливість вивезти всю церкву, якщо для цього буде якась потреба. Ви чи не рахували ви, скільки людей ви нагодували за час, поки тут були? Або скільки порцій? Я не рахувала. Дівчатка порахували, скільки я пиріжків спекла. А я кажу, то це я не знаю, я мішки не считала. А вони кажуть, та, навірно, десь до 50 тисяч пиріжків люди з'їли. А ви не відчули, мабуть, таких масштабів? А я не відчула. Я не відчула. Втома відчувалася вже коли? Коли всі виїжджали, чи коли ви приходили додому, чи як це відбувалося? Втома, я не можу сказати, що втома якась. Жалко було, що люди їхали. А тут думаю, людей мало, кому готувати. Мені ще хотілося готувати щось нове їм. Щось нового спекти, щось нове. А у нас тут волонтери, дівчина, вона заміжня з чоловіком, вони привозили сюди людей. Вона з гарячих точок, вона така відчайдушна жінка, п'ятеро дітей, я така жінка. Я ніколи не могла подумати, що така дівчина таке. То вона, не сумуйте, каже, Оля, я вам сьогодні ночі ще привезу із Харкова. Привезу людей. Багато поїхало з Полтави людей? Багато. Ніхто про це не говорить? Багато поїхало. І багато друзів моїх деяких уїхали, деяких вже повернулися. І це, напевно, було одною з моєї такою біллю. Чому поїхали там чи як, потрібна підтримка. Але я розумію, що у кожного своє призначення. І хтось зміг, хтось не зміг подолати страх. І я це зрозуміла, тому що я не могла зрозуміти, чому ви поїхали, чому вони сказали, що ви поїхали. Або ще якісь моменти. А потім я зрозуміла, що вони просто боялися. Я така, а окей, якщо ти боїшся, то я тебе, ну, я не боялася. Ну от в глобальному такому якомусь мене там не було тікати або ще щось. Ми готувалися, там сумки, ми знали, що брати з собою. Але ну, такого панічного страху, щоб швидко збиратися виїжджати, не було. Ви не виїхали з родиною через те, що розуміли, що знали, чого вам потрібно тут залишитись, чи були ще якісь причини? Я розуміла, що Господь каже мені бути тут. От я побачила в цьому, ну, моє служіння виросло не навтричі. От я розуміла, що потрібно робити. У мене з'явилося бачення, що я можу зробити для церкви. Я можу бачення там, що для молоді, що для дитячої, як допомогти. Я зрозуміла, що там дзвонили за кордону спонсори, казали, ми можемо вам допомогти. От я бачила, що я потрібна була на цьому місці, і ми змогли зібрати там ту ж молодь, яка ліпила вареники. Це, наприклад, ну, самий кайфовий час, який у нас був. Там ми молилися, ліпили картошку або там яблуки, або ще щось таке. Церква, ну от кожного дня було. От ми з понеділка по суботу були там за ліпкою в спілкуванні, в молитві, а в неділю ми були вже на служінні. Після початку війни якось так сталося, що я стикнулася з великою кількістю неймовірних людей.
От по волонтерці, в частності, раніше такого не було, що я зустрічаюся з людьми, і я просто в шоці, як один одному люди допомагають просто так. Для мене, ну, для нас, християн, це звичайно, це звичайна справа, але зараз я кажу саме про нецерковних людей. Я тут дуже багато таких людей зустріла. Які, але цікаво, що вони, скоріш за все, і були. Да, просто вони стали до тебе ближчими. Так, 100%. Тобто раніше, можливо, я думаю, що раніше просто я більше взаємодіяла в своїй в церковній тусовці. І, ну, якось, ну, це мої якісь друзі були, як хіба не церковні. Але саме війна вона допомогла піти до людей і співпрацювати з нецерковними людьми. І це відкрило, ну, якийсь такий, не знаю, новий світ для мене реально. Ти до війни працювала? Так, да, я працювала. Я була керівником маркетингової агенції. Дуже була у мене хороша робота, хороша зарплата в мене була. Да. Ключове слово «була». Вона закінчилась тому, що ти вирішила бути волонтером, чи вона закінчилась тому, що обставини? Вона закінчилась тому, що обставини. 24 лютого мій безпосередній керівник, власник агенції, написав, що ми ставимо роботу на стоп. Він казав, це закінчиться через 2-3 тижні, як би. Ага. От. Ну і все. І так склалися обставини, що зараз я не працюю. Ти як до цього відносишся? Замечательно. Ні, насправді, скажу так, я трудоголік, і це хвороба, справді. Навіть коли я не працюю, дуже багато роботи є, яку я роблю. Конкретно зараз це не тільки сітки, я приймаю участь. Ну, зараз я рахувала недавно, десь 6-7 у мене волонтерських проєктів. Конкретна волонтерка, за які я не отримую кошти. Чому я до цього відношусь класно? Тому що зараз я як ніколи зрозуміла, яким чином Бог піклується про мене. Якою ви пам'ятаєте Полтаву? Ви бачите її зараз? Угу. І якою ви пам'ятаєте її до війни? Ну, мені важко сказати, тому що раніше, ну, я бачила і раніше Полтаву гарною, і там зеленою, наприклад, дуже. Коли я зустрічалася з харків'янами, до нас дуже багато приїхали харків'ян, то вони казали, так, у вас хороше, тихе, зелене місто. От зараз, звичайно, вони вже від'їздили. Тобто, в мене багато знайомих, які вже поїхали назад в Харків, тому що кажуть, Полтаву більше відключають від освітлення, чим Харків. Тому я думаю, що люди бачили Полтаву все одно дружньою, все одно привітною, все одно бажаючою якось допомогти і прийняти цих людей. У нас було багато точок, де роздавали гуманітарну допомогу. У нас було багато, ну, через нашу церкву пройшло багато людей, які приїхали в Полтаву, побули, щось вирішили, потім, наприклад, поїхали на Чехословаччину. У нас є така харківська сім'я, ми підтримуємо з ними відносини. Ну, до 24-го я спілкувався і проповідував російською мовою. Але коли почалось це повномасштабне вторгнення, я прийняв свідоме рішення перейти повністю на українську мову. У вас дуже гарно. І в нашій церкві дуже багато людей прийняли таке саме рішення. І я думаю, це дуже такий, ну, важливий крок. Я зараз зустрічаю багато полтавчан, які спілкуються не лише на полтавському суржику, як у нас було до цього, але вже починають вивчати українську мову, трошки прикладати навіть зусилля для того, щоб максимально спілкуватися на своїй рідній мові. І те, що ще побачив у нашому місті, це дуже багато людей, яких я не знав до цього, невіруючих людей, які не ходять в церкви, але вони також роблять багато добрих справ для тих, хто потребує цієї допомоги. І це змінило моє відношення. Ми робили не один захід разом з невіруючими людьми, які мають таке саме відкрите ставлення до тих, хто постраждав під час війни. І нам треба прибирати оці ярлики, які ми маємо. Ну, наприклад, християни, вони добрі, а невіруючі люди, вони не добрі. І ті люди можуть бути і добрими, і злими, як ми побачили під час цієї агресії, як в країні агресора є багато християн, але які не зробили ніякого кроку для того, щоб робити добро для України. Ну, я перший раз вийшла в квітні на вулицю, от просто подивитися, як Полтава, там, от як місто, то воно мені змінилося, тому що да, там не бачили якісь іншому. А так взагалі. Ну, я думаю, що яких змін. Ну, в людях зміни є. Я думаю, що стали трошки добріше, трошки щось змінювати хочуть, трошки дивляться один на одного, от такому там. Mm-hmm. Більше машин стало в місті, що там пробки, хтось може на це скаржиться. Але, ну. Тобто
все одно війна корективи внесла. Внесла. Ну, внесла так же само, як і сирени. Ти не можеш сходити до магазину або відвідати якісь там дитячі клуби, де там з дітьми не можу піти, тому що кажуть, сирена, вам потрібно піти. Або ти сидиш, доїдаєш піцу, тобі кажуть, ну, в якомусь такому плані. Ну, я дивлюсь, що люди не мають, так, російське слово сказав, обезльонності якоїсь друг на другу. От все одно всі так один. Багато більше, тепліше, світліше. Клас. Як зараз ваша церква в Полтаві діє? Якщо ми говоримо за сітки, ми просто продовжуємо плести сітки. Тобто нагальна потреба в цьому є. Ну, і, звісно, ми не можемо це все полишити. Конкретно зараз наша церква трошки відійшла саме від переселенців. Тобто зараз тут ніхто не живе. Через те, що потреба, в принципі, ну, ніхто не виїжджає. Угу. А ніколи церква не була, ну, принаймні, наша церква не була як хостелом, щоб люди тут на постійній основі жили. От. Тому зараз церква трошки змінюється. Це гуманітарний напрямок. Зараз також люди їздять на деокуповані території і допомагають гуманітарною допомогою, розвозять зараз дрова, буржуйки. І звісно, ну, ми з сітками продовжуємо. Угу. Отак. Ну, зараз об'єми видачі гуманітарної допомоги, вони ж зменшилися набагато. Так? Дуже. Вже 3 місяці Полтавська область не отримує якоїсь там чи ООНовської підтримки, чи ще якоїсь. І зараз фактично всі твої, хіба що такі якісь знайомі там за кордоном, чи ще де, то можуть чимось допомогти, а ти вже допомагаєш людям. Ну, зараз Херсонська і Миколаївська ж область, туди, ви туди возите? Максимально. Я минулого тижня був в Херсоні, сам їздив туди. Прямо оце, де був 3 дні назад обстріл в Херсоні, якщо пам'ятаєте. Прямо на тій, туди, прямо на тій площі ми повністю наш автобус залишили, пішли в оце сільпо, яке обстріляли, заходили всередину. Я кажу, аби я приїхав на 2 дні пізніше, можливо б я вже не був живих. Це фактично наш такий склад, де ми займаємося всією гуманітарною діяльністю, різна допомога. То тут приходять волонтери з вашої церкви? Да, волонтери з нашої церкви. Вони кожного тижня формують чи то набори, чи то перебирають речі. Ось буквально 2 дні назад ще прийшли тут ковдри, теплі подушки. Ми допоможемо людям. Тут теж нещодавно теплі речі прийшли, теж будемо допомагати людям. Щотижня думаємо про те, де, що, кому ми можемо підтримати. Які зараз плани у церкви твоєї з Полтави і у вас тут? Що ви плануєте робити? Продовжуємо в місіонерстві двигатися, в тому, щоб відкривати, підтримувати багато таких ідей, планів. Багато хто повернулось, тому у нас церква так зараз виросла, приєдналися нові люди, і роботи, ну, дуже багато. Тобто з зникненням переселенців у Полтаві роботи не стало менше? Ні. Ну, багато хто залишилося. І у нас бачення такої нашої церкви – це знайти, знайти, знарядити і вивільнити. От ми це продовжуємо робити, хто б це не був, розповсюджувати і знаходити те призначення, яке Ісус кожному заклав. Якщо українців можна назвати незламними, то полтавчан точно не байдужими, тому що навряд чи хтось міг уявити, що таке маленьке, комфортне і затишне місто зможе так активно включитись і прийняти настільки велику кількість внутрішніх переселенців, нагодувати їх, поселити, обігріти і повністю допомогти тим, чим необхідно. За час спілкування з героями я почув різні думки про це місто і, гуляючи вулицями, наскільки це можливо, теж спробував зрозуміти, яка Полтава. Для мене вона різна, тому що хтось пам'ятає її одною і досі не може відпустити ті думки. Хтось зараз повністю сприймає її новою і не пам'ятає, що було 24 лютого. В мене склалося своє враження. Я обов'язково ще сюди повернусь, коли тут буде як мінімум тепло, і спробую побачити, як Полтава живе. Готуючись до цього епізоду, я багато читав і багато дивився про Полтаву. І дуже мало було інформації про те, що відбувалося у місті під час війни. І я тепер знаю чому, тому що всі люди були зайняті тим, що готували їсти і просто приймали в себе вдома інших.
Мене дуже змотивувало те, що є люди, які переїхали сюди з інших міст і знайшли тут своє місце, свою домівку і залишили тут сьогодні своє серце. Для себе я визначив Полтаву як місто, де живуть небайдужі люди, готові підтримати і допомогти в будь-який момент. Тому що кожен може стати героєм, просто знаходячись у правильний момент, у правильному місці. І іноді не потрібно кудись для цього їхати. Не забувайте підписатися на канал, поставити свій лайк і напишіть в коментарях взагалі, як вам цей епізод і в якому наступному місці ви чекаєте нас.